організації «Ліга за людські права». Це словацька неприбуткова організація, яка об'єдналася задля досягнення головної своєї цілі – допомоги біженцям, тимчасово переміщеним особам, які через військовий конфлікт або з інших причин приїжджають до Словаччини. Організація працює з 2005 року. Ну, ми, українські правники, я і мої колеги, стали частиною цієї команди в минулому році. В зв'язку з тим, що дуже багато запитань є навіть у тих українців, які перебувають у Братиславі, вже не кажучи про інші регіони Словаччини. От один з варіантів нашої діяльності є виїзд по локаціям. Як от сьогодні ми приїхали до вас сюди. Хоч фактично ми базуємось в центрі для українських, для українців на Ботова 7 в Братиславі, однак є у нас така активність, виїжджаємо і по Братиславі, і по іншим локаціям, в інші міста Словаччини з інформаційними семінарами. Зазвичай ми виїжджаємо такі, у нас багато тем для обговорення. Ну, з урахуванням того, що після минулого візиту сюди у нас надійшли більше так запитів по питанням, що стосується резидентства в Словаччині. І також цікавила більш детальна тема з оподаткування доходів в Словаччині. То, в принципі, сьогодні буде у нас такі дві основні теми. Це резидентство і оподаткування. Ну, в будь-якому випадку, я коли проводжу такі інформаційні семінари, то хочу одразу сказати, що всі теми, яких ми торкаємось, вони тісно пов'язані одна з одною. Неможливо щось, якусь тему розкрити без того, щоб не зачепити трошку іншу тему. Тому перед тим, як розпочати взагалі мову про резидентство словацьке, я хочу почати з того, що всі ми після, ну не всі, може, 99% українців, які зараз слухають мене, мабуть, приїхали в Словаччину після початку повномасштабної війни. У зв'язку з цим хтось виявився не готовим до переїзду в іншу державу, хтось більше готовий, хтось менше. І в залежності від того, як довго ви тут знаходитесь, то рано чи пізно у кожного, мабуть, є таке питання в голові виникає. Який статус для себе обрати, які є плюси і мінуси того чи іншого статусу, і що робити далі взагалі. Тому почнемо з того, що кожен з вас, коли приїхав в Словаччину, отримав статус тимчасового захисту. Звався цей папір, який видавала поліція одразу одіденець, потім дочасне уточисько. Зараз, в принципі, у тих, хто не змінив дочасне уточисько, у всіх це залишається у вас статус дочасного уточисько. Надала держава Словаччина, в принципі, всім дуже багато прав. Фактично, із обов'язків у вас залишається не вчиняти кримінальні правопорушення. В принципі, в будь-якій державі, навіть в Україні є у вас такі обов'язки. Утриматись від чинення злочину. От. Ну а прав надали, в принципі, доволі багато. І тому у нас в центрі доволі поширене питання, як оформити ВНЖ. ВНЖ право на тимчасове легальне перебування в країні. По-словацьки воно називається приходний побут. По нашому там ВНЖ. Що воно собою уявляє, коли взагалі треба задуматись над тим, щоб оформити собі такий статус, з яких підстав він оформлюється, які є нюанси, тонкощі, і що взагалі, що воно таке, з чим його їдять, в принципі, сьогодні ми і будемо розбиратися. Почнемо з того, що я приведу особисто свою статистику, у нас багато працює юристів в центрі. От особисто у мене, мабуть, 0% 85 людей, які приходять з запитанням, як оформити ВНЖ, від мене уходять, розуміючи, що поки що воно їм не потрібно.
Однак, щоб розуміти, коли воно стане потрібне, треба заздалегідь розуміти, що воно таке. Тому розбираємося. На сьогоднішній момент, ну, будемо брати за основу те, що, мабуть, не у всіх, може, відсотків там 5-10, хто оформив собі ВНЖ, зараз майже у всіх статусів дочасне дочисне. З цим статусом на території Словаччини ви отримуєте такі права. Перше, це право легального перебування на території держави без обмеження часу, поки буде діяти цей військовий стан, ну і потім ще або місяць, або два, для того, щоб було достатньо часу для всіх залишити територію Словаччини, бо всі розуміють, що Словаччина – це сусід України, і з усіх інших держав, хто буде повертатись, також буде через Словаччину, через Угорщину, через Польщу, тобто за один день всі не повернуться. Тому який ще час нададуть. Тобто перше – це право легально перебувати на території України. Для того, щоб українці швидко адаптувались до реалій, щоб більше, ну, щоб скоріше відчували себе частиною, може, суспільства місцевого, то, в принципі, держава надала ще ряд прав. Головне – це, мабуть, право працевлаштуватись в Словаччині. Абсолютно такі ж права для українців, права з мінімальними соціальними гарантіями, такі ж, як і для словаків, і для всіх інших громадян інших держав, які на законних підставах перебувають тут, в Словаччині. Жодної дискримінації немає. І, може, єдине, чим може кожен з вас зіштовхнутися, це, мабуть, знання словацької мови не на тому рівні, на якому б хотілося. Однак, це не є підставою для того, щоб платити вам менші кошти, якщо це не є визначальною умовою для вашої праці, то це не є підставою, за якою вас будуть, ви зазнаєте дискримінацію. Для того, щоб вам було простіше адаптуватися, також держава через різні організації надає підтримку у вигляді проведення різноманітних курсів вивчення словацької мови. Ці організації, це насамперед в Братиславі організація Маріна та IOM. Дуже багато людей вже закінчили ці курси для того, щоб була хоча б якась можливість почати спілкуватися словацькою мовою. Звісно ж, коли хтось вже пішов на роботу і спілкуєтеся зі словаками, розумієте, що швидше і швидше приходить вже це знання словацької мови. Далі, абсолютно всім, у кого є статус тимчасового захисту, держава надала базове медичне страхування. Необхідне для того, щоб, якщо навіть, не дай Боже, щось станеться, раптове там, погіршення стану здоров'я, або, не дай Боже, якийсь такий стан, який загрожує або життю, або серйозними наслідками для здоров'я, в такому випадку медичну допомогу ви отримаєте від держави безкоштовно. Тобто, це також зроблено для того, що, розуміючи, що українці, які приїхали сюди, не у кожного є можливість оплачувати собі комерційне страхування, яке коштує доволі дорого. Тому хоча б для задоволення базових потреб є таке медичне страхування. Мабуть, ті, хто вже задавався цілею знайти роботу і дізнавались про роботу більш детально, знають, що ті, хто працюють і отримують заробітну плату в групах вираження не менше 700 євро, у них буде потім в подальшому розширене страхування. Далі у вас, в принципі, є таке ж право, в зв'язку з тим, що ви легально тут перебуваєте, продовжити навчання або взагалі отримати освіту, якщо ви її не здобули в Україні. Оскільки цей статус тимчасового захисту, він передбачає право легально перебувати на території цієї держави без отримання жодних додаткових документів, необхідних для початку там того ж навчання. Також для того, щоб було простіше тим, хто виїхав з України, держава вже більше ніж рік вже і 3 місяці, надає можливість знайти житло по державній програмі
соціальної компенсації вартості проживання українцям. Ви, мабуть, знаєте, що є дві таких програми. Перша стосується житла юридичних осіб, друга – житла фізичних осіб. І за цією програмою можна знайти житло або в гуртожитках, готелях, хостелах, або в приватних квартирах, будинках. І навіть є досить багато приміщень, які були офісними приміщеннями, і після проведення реконструкції вони пристосовані для проживання українців. Також можна і в такому житлі знайти собі обітування. І у зв'язку з тим, що от у вас є такий спектр прав і такий обсяг гарантій, ось з цього і почнемо мову про те, коли взагалі і для чого треба задаватись питання оформлення ВНЖ. Значить, з чого почнемо? На жаль, на сьогодні, може в майбутньому це і якимось чином регулюється питання, на жаль, на сьогодні документ про тимчасовий захист виглядає як папірець формату А4 без жодних елементів захисту, окрім QR-коду, який відсилає до сайту Міністерства внутрішніх справ, за яким можна перевірити чинність документу. Жодних інших варіантів захисту цей папір не має, у зв'язку з чим він не може розцінюватися іншими країнами Шенгенської зони як такий документ, що підтверджує вам право на, в тому числі, подорожі країнами Шенгенської зони, оскільки вважається, що його досить легко можна підробити, мабуть, цих питань. У зв'язку з цим, перше таке обмеження, яке ви маєте з цим документом, це обмеження вільно подорожувати Шенгенською зоною. Фактично, якщо ви приїхали і минуло не більше 90 днів, і у вас є закордонний біометричний паспорт, то вас ніхто не обмежує в цих подорожах. Однак, якщо ви тут знаходитесь вже доволі довго, більше 90 днів, то формально, за законом, ви не маєте права на те, щоб виїжджати за межі Словаччини до інших країн Шенгену. І ось перший плюс, який має картка пластикова тимчасового виду на проживання, це те, що вона пластикова, і вона встановленого зразка, і надає право подорожувати до інших країн Шенгенської зони. Бо вона є документом, який визнається в усіх інших країнах членах Шенгенської зони. В принципі, це на сьогодні, мабуть, основний і головний плюс такого виду проживання, такого виду побуту, саме отримання карти ВНЖ. Який на сьогоднішній момент може бути мінус, який на конкретному етапі вашого перебування в Словаччині може шальки та разів схилити на бік того, щоб не оформлювати ВНЖ. Це ж, звісно, по-перше, саме головне – це державні програми безкоштовного проживання. Якщо ви оформлюєте ВНЖ, ви не маєте права на користування цими державними програмами, тобто маєте віднаймати житло самостійно за власний кошт. Оскільки при отриманні ВНЖ ви маєте надати до поліції підписаний договір оренди переміщення, і в залежності від того, на який строк буде укладений цей договір оренди, такий буде і строк видачі вам карти побуту. Це перше. І друге. Так, строк. Ви будете зобов'язані в обов'язковому порядку мати медичне страхування. Якщо ви не працевлаштовані, то це має бути комерційне страхування, яке теж коштує грошей. Якщо у вас є навіть те, що стосується дітей, всі ви, мабуть, знаєте, що поки у вас є дочасна оточіська, ви не працюєте, то для вас немає обов'язку мати якусь додаткову страховку, достатньо базової медичної страховки, а у всіх українських дітей до 19 років фактично є на законодавчому рівні встановлено розширене медичне страхування.
Як воно працює, це окреме питання, однак на законодавчому рівні воно закріплено, таке право. Тому це другий такий нюанс. Тепер стосовно ситуації конкретної кожної особи. Якщо у вас є житло за програмою, ви розумієте, що за кожного там, дорослого держави, якщо це приватне житло, виплачує власникам мінімум 300 євро в місяць за дорослого, більше 15 років, і 150 євро в місяць за дитину до 15 років, то, в принципі, можна порахувати за рахуванням складу вашої сім'ї, наскільки дорого для вас може обходитись на місяць отримання ВНЖ. Плюс, якщо ми кажемо про комерційне страхування, то я не спеціаліст у страхуванні, однак в залежності від стану здоров'я, від віку, від конкретних обставин, сума оплати на місяць може сягати від 60 до 130 євро в місяць на особу. Тому також є такий нюанс. Це я вам назвав один плюс, два таких мінуси ВНЖ. І ще є один нюанс, який пов'язаний з реальною просто ситуацією, яка зараз склалася в країні. У тих, у кого є ВНЖ на підставі роботи за наймом, на жаль, ми таку картину спостерігаємо, що набагато важче змінити роботу тим, у кого є ВНЖ, ніж тим, у кого є дочасна оточистка. Оскільки з дочасним оточиском для вас достатньо просто з додержанням норм трудового законодавства закінчити свій працьовний помер, закінчити трудові відносини з одним роботодавцем, і хоч з наступного дня можна йти до іншого роботодавця і починати працювати. Для цього не треба брати жодних дозволів, не треба повідомляти поліцію про зміну працедавця. Тобто більш спрощений порядок. У зв'язку з тим, що багато дуже українців з тимчасовим захистом, проблеми виникають у тих українців, у кого є ВНЖ, тому що не всі роботодавці згодні їх чекати довго, поки будуть перероблятися документи, а це мінімум один місяць, треба буде сидіти без роботи і чекати на оформлення документів. Саме з цим це такий, я б не сказав, що це прям мінус, хтось стикається з цією проблемою, хтось не стикається, комусь це не актуально, бо він знайшов одного роботодавця і працює у нього, і все влаштовує. Тому це такий, наполовину мінус, який вас може, в принципі, спіткати, якщо будете змінювати роботодавця. Тепер стосовно, взагалі, видів цього тимчасового ВНЖ, які вони бувають. Взагалі, 10 підстав для отримання тимчасового ВНЖ. Про всі 10 сенсу немає розповідати, ми зупинимось на тих, які є найбільш поширеними і які знадобляться 99,9% українців, мабуть, якщо ви прийдете до того, що будете його оформлювати. А ще такий нюанс. Те, що я раджу всім своїм клієнтам, які приходять на ботов до вас. З урахуванням того, що я сказав, плюсів і мінусів, то, в принципі, мабуть, такою відправною точкою для того, щоб розуміти, потрібно вам оформлювати ВНЖ чи ні. І якщо буде навіть потрібно оформлювати, то коли це починати робити, є головне питання, яке ви маєте собі поставити і відповісти на нього. Після закінчення війни, чи плануєте ви повертатись до України, чи плануєте перебувати в Словаччині ще якийсь конкретний час? Не місяць-два, поки буде можливість купити квитки за звичайною ціною, а більш тривалий період. Рік, два, три, п'ять, десять. Може, не дай Боже, у кого, або хтось виїхав з окупованої території, або десь не залишилось в Україні житла, або, може, вся сім'я виїхала на постійне проживання за кордон, і люди розуміють, що вже не будуть вони повертатися, на жаль, в Україну, то, в принципі, можна вже зараз готувати собі підґрунтя для того, щоб, по-перше, розуміти, що потрібно, щоб його отримати, по-друге, коли саме його отримувати, і просто тримати руку на пульсі. Хтось має безкоштовне житло, хтось не знайшов житло за програмою,
Ну, головне все ж таки це питання, залишаєтесь ви чи ні. Тепер стосовно основних видів ВНЖ. Стосовно всіх видів, треба сказати, що рішення може прийматися поліцією про надання ВНЖ тимчасово максимум на 6 років. 6 років це стосується студентів. Це стандартний такий строк, якщо вступають до вищих навчальних закладів. ВНЖ надає таке ж право, в принципі, перебувати в країні Словаччині, залишати Словаччину, повертатися для неї, так як і тимчасовий захист. Однак встановлює обов'язок бути на території Словаччини не менше, ніж половина строку перебування в кожному календарному році. Це те обмеження, якого на сьогоднішній момент немає статус дочасного очікування, з яким люди там виїжджали на Україну, там 9 місяців були в Україні, приїжджали, а статус у них ще зберігався. З ВНЖ такого немає. Якщо ви маєте вид на проживання, чому він називається Residence Permit англійською мовою, тобто ви стаєте резидентами. Резидентами, тобто маєте перебувати в країні, в якій отримали цей ВНЖ, більше, ніж половину свого строку перебування в країні. Тепер стосовно найбільш поширених варіантів. Перше – це працевлаштування. До війни це було набагато складніше, в принципі, оформити. Після війни трошки простіше у зв'язку з тим, що ви можете цим займатися самостійно. Ви можете самостійно знайти роботодавця. Ви можете почати фактично працювати і потім в процесі працевлаштування займатися, в процесі роботи займатися вже зміною вашого права перебування з дочасного тачиста на ВНЖ. З одного боку простіше тим, що ви вже тут, з іншого боку, на жаль, поки що не внесли зміни до законодавства, яке стосувалося отримання ВНЖ у зв'язку з працевлаштуванням, і все ще залишається в законодавстві той пункт, що у випадку, якщо вам треба брати дозвіл на роботу для оформлення ВНЖ, навіть якщо ви вже працюєте у роботодавця, вам все одно треба пройти цю процедуру. Треба подати заявку роботодавцю про те, що ви у нього працюєте, і він хоче на вас отримати дозвіл на проживання. Ця заявка має бути розміщена на сайті Уряду праці 20 робочих днів. Потім, якщо жоден словак не захоче працювати на цій посаді, роботодавець отримає від уряду праці дозвіл на роботу іноземця. Якщо словак якийсь захоче. Отут є нюанс. Фактично буде розміщена вакансія. Словак, звісно, відгукнеться на цю вакансію, прийде працевлаштовуватись. І залежно від того, які вимоги висуваються до кандидата, і буде прийматися рішення, чи може словак взяти на цю посаду, чи може українця. У зв'язку з цим ви маєте ретельно підходити до питання розміщення вакансії. Розуміти, чи потребує ваш роботодавець саме, по-перше, це на яку зарплатню буде йти особа. Це перше. Друге, чи потрібні навики, які є у вас, починаючи зі знання мови. Я дуже сумніваюся, що словаки володіють українською мовою. Якщо роботодавець дуже хоче, щоб ви в нього працювали, і окрім вас, може, в колективі ще працюють українці. Дуже багато українців, наприклад, працюють на великих заводах. Десь для того, щоб керувати цими українцями на цих же заводах, із керівного складу також хтось працює з українцями. Якщо роботодавець дійде в висновку, що йому потрібен саме працівник, який володіє українською мовою, щоб працювати на словацькому заводі, він може це обґрунтувати тим, що у нього є українська або бригада,
або зміна українська, або керівник знає українську мову, або для чогось йому ще знання української мови, то дуже велика вірогідність, що словаки не прийдуть працювати, якщо є така вимога знання української. Звісно, якщо ви дуже цінний кадр для роботодавця, він знайде, як обґрунтувати оцю необхідну вимогу до кандидата. Або знання української і російської мови. Залежно від ринку. Ну, звісно, вимоги до кандидатів, звісно. І якщо ви будете відповідати всім вимогам, а якщо ви вже працюєте у роботодавця, він і ви розумієте, яким вимогам ви маєте відповідати, а інший кандидат не буде відповідати цим вимогам, то у вас є всі шанси отримати це повеління на працю. Тому це такий процес непростий. Однак, мабуть, я не спеціаліст з такого права в усіх державах, але це, в принципі, логічно. І в Україні також. Держава захищає свій власний ринок праці. Якщо всіх охочих вона буде приймати, то буде тут рівень безробіття серед словаків просто зашкалювати. Тому є така вимога. На жаль, ну не те, що абсурдність цієї вимоги, ну просто вона не зовсім актуальна у зв'язку з тим, що ми і так всі маємо право тут перебувати і працювати. І брати повеління на працю, коли вже працюєте роботодавцем, ну воно трошки нелогічно. І є у нас все ж таки така надія, що скоро цю вимогу якось її, може хоча б на час війни, її трошечки десь змінять, щоб було менше бюрократії. Однак на сьогоднішній момент ця бюрократія є. Тому, перед тим, мабуть, давайте, я почав про працевлаштування вже. Основні вимоги взагалі до документів, які стосуються всіх видів ВНЖ. Перша вимога – це наявність чинного закордонного паспорту. Паспорт має бути біометричним. Тому, якщо у вас ще немає паспорта, або загубили, або строк чинності його виходить, і у вас десь так майорить такий варіант оформлення ВНЖ, знайте, що вам треба займатися питанням оформлення закордонного паспорту. В Братиславі є така можливість, в Україні. Тому ціна різниця. Хто підписаний на наш канал, знає, що можна в ДП документ зробити. В принципі, в Братиславі, в Україні варіантів більше зробити. І дешевше, і скоріше можна це зробити. І хто там періодично їздить в Україну, будь ласка, плануєте оформити ВНЖ, не маєте паспорта, знаєте, що вам він обов'язково знадобиться, оформлюйте паспорт. Далі. Всі документи мають бути подаватись або словацькою мовою, або з офіційним перекладом на словацьку мову. Офіційний переклад робиться у офіційних перекладачів. Стартує вартість перекладу однієї сторінки з 20 євро. Тому можете трошки собі так помічати, щоб розуміти, скільки це грошей вийде у фіналі. Надаються або оригінали документів, або завірені нотаріально копії документів. Також гроші. Підписи на договорі оренди житла або на чесному виглашенні. На чесних виглашеннях підлягають нотаріальному посвідченню. Обов'язково. Якщо ви нотаріально не посвідчені, то ваша аплікація про отримання ВНЖ буде призупинена і вам надано буде строк для усунення недоліків. Всі документи на момент подачі мають бути не старшими за 90 днів. Це дуже такий суттєвий момент. Коли ми будемо казати про часові такі рамки процесу цього, щоб ви уявляли, що це за процес, повернемось до цих 90 днів. Далі. Обов'язково треба буде мати підтвердження фінансового стану свого в різному розмірі, в залежності від того, який вид буде ВНЖ.
Однак це має бути для кожного виду ВНЖ. Ви маєте надати також підтвердження про сплату збору за адміністративну процедуру розгляду питання про надання ВНЖ. І маєте ще надати довідку про відсутність судимості. Ця довідка також може бути декількома різними способами зроблена. Найбільш поширені це або взяти електронну цю довідку, витяг і завірити її в посольство, або замовити в посольство. Як на мене, в принципі, якщо ви не дуже кудись поспішаєте, плата, що за завірення тієї довідки, що ви робите, що за видачу довідки посольством, однаково. В принципі, немає сенсу, як на мене, десь поспішати робити її електронно, можна просто звернутися до консульського відділу в посольстві і замовити собі цю довідку про відсутність судимості. Тепер стосовно... Подивіться, будь ласка, а довідка – це справки, чи можна в дії її замовити і перекласти, і завірити? Перекласти, завірити, і обов'язково все одно вам йти до консульського відділу. Тобто базова може бути з дії використовувати, правильно? Можете взяти її з дії, а можете просто піти, і вам консул таку ж саму довідку зробить. Тобто вам в будь-якому випадку йти до консульства і завіряти або отримати. Якщо прийдете з готовою, ну вам зроблять там за 3-4 дні. Якщо прийдете просто з питанням, треба довідку, зроблять вам за тиждень, дні за 10. А не старше, як 90 днів. Так, всі документи, так. Не старше за 90 днів. Тепер, щоб було розуміння, що це за 90 днів і коли треба займатися документами. Починаєте ви з того, ну звісно ж це після того, як ви розумієте, що воно вам потрібно. Починаєте з того, щоб бронювати собі дату, вільний слот знаходити в конкретній чужинецькій поліції, для того, щоб прийти на подачу документів. Для того, щоб правильно обрати цю дату, ви маєте зайти, коли вже визначитесь з поліцією, взагалі вперше подивитись, яка черга. Є відділення поліції, в яких черга місяць-півтора. Є ті відділення, де черга 2 тижні. Для того, щоб не заблокували я вас як користувача, якщо ви будете, як в Україні, в принципі, можна так бавитись, і спробувати зареєструватись, подивитись, як воно взагалі функціонує, чи вийде у вас самостійно, чи може когось зі Словаків, ви будете просити вам допомогти. От для того, щоб вас не заблокували, якщо ви навіть записались і не плануєте приходити, вам треба скасувати свій запис. Я точно не скажу, однак мені здається, якщо 2 записи у вас є і ви не з'явились, то вам заблокують на деякий час можливість взагалі записуватись до черги до поліції. Тому перше, що треба, визначитись з поліцією, в яку ви будете подавати документи. Приблизно орієнтуватись, яка там черга. Коли вже визначаєте, яка черга, треба розуміти, скільки часу вам піде на те, щоб робити документи. Документи, в залежності від того, що це за документи, у вас вийде там від дня до декількох тижнів. Тому для кожного різного виду ВНЖ є різні документи, які необхідні. Обирайте такий документ, який найбільший час готується, і записуйтесь в поліцію не раніше, ніж буде готовий цей документ. Це, в принципі, логічно. Якщо розумієте, що там, найбільше часу потрібно там, на документ, який готується 1,5 місяця, то можете, в принципі, розпочинати підготовку цього документу. І потім через місяць вже записуватись в поліцію, щоб розуміти, що там у вас запис десь буде, через місяць у вас буде ця зустріч, і у вас, тобто, буде 2 місяці на підготовку документів. Щоб не було так, як, на жаль, є такі українці, які починають оформлення документів, потім починають записуватись в поліцію. Записуються в поліцію, розуміють, що на ту дату, що записались, у них не встигають вони зробити. Скасовують цю дату. Наступна дата знову через місяць. Знову записуються, знову щось не встигають. Потім приходять на подачу документів, а в них є вже документи, які старше за 90 днів.
Тому для кожного виду ВНЖ свої документи, треба це проаналізувати і розуміти, коли записувати всю чергу. Бо як я вам сказав, що з записами в чергу жарти теж не дуже. По-перше, це дуже такий, для тих, хто це не робив жодного разу, це доволі складний процес. Треба там посидіти, може когось зі словаків запросити, щоб допомогли перекласти і щоб правильно ввести всі дані. І він триває, якщо перший раз це робити, там 30-40 хвилин, це запис в чергу. Тому, в принципі, не варто цим займатися і жартуватися. Тому, перше, запис в чергу, потім ви приходите, подаєте документи. Якщо все ок, є на розгляд документів від 30 до 90 днів. 30 днів, там скорочений варіант, це студентський ВНЖ і ВНЖ, якщо Blue Card по працевлаштуванню. Там для науковців це більш такий скорочений строк. Взагалі загальний термін це 90 днів. Протягом цих 90 днів буде розглядатись питання про приділення уділення побуту. Потім після прийняття рішення в рамках цих 90 днів ще буде деякий час, який необхідний на виготовлення карти. Карта може бути виготовлятися, це ви все вирішуєте до того, а в день, коли подаєте документи. Ви обираєте одну з двох опцій. Або 2 дні на виготовлення, або 30 днів на виготовлення карти. За виготовлення протягом 30 днів трошки переплатити вийде у вас там близько 22 євро переплата буде. Однак виготовлять 2 дні. Аденса, коли потрібно відмовлятися? Зараз я вам скажу. Плюс, потім, зараз немає опції забрати карту у відділенні поліції, вам карту знову є. За загальним правилом, значить, вам її доставляє кур'єр, цю карту. Є варіант ще в поліції, так? Ну, я навіть не знаю, що краще. З урахуванням того, що зараз ще люди в поліції додають дочасну оточистку. 2 години в чергу. Да? Ну от є така опція, значить. Тепер стосовно це питання, чи відмовлятися від дочасного оточистка взагалі не треба. У вас підстава для зрушення вашого статусу дочасного оточистка – це отримання ВНЖ. Це є підстава для зрушення дочасного. Для того, щоб ви не використовували хоча б для Словаччини дні за біометрію, ви не відмовляєтесь. Коли ви отримуєте смс, що вам уділено побут, а ви отримаєте це смс з поліції, що прийнято поліцією це рішення, до того, як ви отримаєте ще карту. От з того моменту ви можете зайти в базу і перевірити. І ви побачите, що ваше дочасне оточистко, воно вже не дійсне. Бо поліція вам уділила переходний попит. Тобто нікуди не ходити, нічого не робити. Дивіться, це не має сенсу, оскільки, якщо ви скасуєте тимчасовий захист, ви втрачаєте страховку базову, втрачаєте право на проживання за програмою, втрачаєте право на працевлаштування. Але це не буде б... Це не підстава для відмови. Ні, звісно, ні. У вас є право на легальне перебування на території держави. Все. Перші 2 місяці була така проблема. Перші 2 місяці було багато проблем, оскільки вперше з цим стикались. І навіть люди були ті, хто в перший тиждень отримували приуказ, страховку медичну, приуказ поїстєнця Наботова. Потім ще півроку лікарі запитували оцей приуказ, тому що видавали його лише 1 тиждень Наботова. Тому дійсно спочатку було трошки більше проблем, зараз чим більше де звертається з різними питаннями, трошки вже так систематизувалося. Тобто строк розгляду базовий 90 днів, базовий строк виготовлення карти 30 днів. Тобто з урахуванням того, що ще треба записатись в поліцію, ви можете розраховувати так на 5 місяців процес цей отримання ВНЖ. Отримання не то, що ВНЖ, а картки ВНЖ на руку.
Тому, в принципі, маєте знати, що от такі він розтягнуть в цей строк. Тепер стосовно підстав для відмови в наданні ВНЖ. Невідповідність вимогам, зазначеним в законі, ну, для кожного виду це свої вимоги. Якщо це отримання ВНЖ на підставі того, що ви виходите заміж за словака або одружуєтесь, то це фіктивний брак. Це є підстава. Якщо поліція дійде висновку, що брак фіктивний, і укладено лише для того, щоб отримати ВНЖ, то поліція, звісно, в цьому відмовить. Якщо інформація з наданих вами документах, вона не відповідає дійсності, ну, і в ході перевірки поліція також дійде до цього висновку, теж буде відмовлено. Якщо ваше місце проживання не відповідає мінімальним санітарним вимогам, ну, якщо, наприклад, в однокімнатній квартирі ви зареєстровані будете там п'ятого чи шестого, поліція також може відмовити, бо, ну, вона дійде висновку, що у вас немає необхідного для проживання житла. Далі доволі такий розповсюджений варіант, особливо там в перший рік, у 22-му року дуже багато було відмов, бо українці не надавали підтвердження з уряду праці про те, що вони отримали повеління на працю. Пов'язано було з тим, що до війни фактично всі звертались до якихось посередників, які брали гроші і оформлювали ці ВНЖ. Тобто для них це було, ну, більш зрозуміло, що це треба робити. Коли вже самі змогли звертатись, то дещо опускали ці моменти і відмовляє поліція. Звісно, якщо ви маєте отримати дозвіл на роботу, ви його не отримали, поліція обов'язково робить запит до уряду праці, чи отримала особа повеління на працю. Якщо приходить відповідь, що не отримала, вибачте, приходить відмова. Ну, звісно, є такий пункт, що особа являє собою небезпеку для держави або для суспільства, або є персоною нон-грата. Ну, я так сподіваюся, що нікого це не стосується. Тому, в принципі, так, коротенько можна до цього. Значить, стосовно, тепер повертаємося до працевлаштування. Можна отримати ВНЖ за працевлаштуванням на 2 або 5 років, в залежності від виду, чи потребуєте ви повеління від уряду праці, чи не потребуєте. Для якихось дефіцитних позицій, професій, там, де не потрібно повеління від уряду праці, і роботодавець зможе довести, що воно не потрібно з посиланням на закон, воно може надаватися на 5 років. Для таких 99% питань, де загальний порядок у нас працевлаштування, то йде, вимагається повеління на працю від уряду праці, це буде срок 2 роки, на який буде видаватися цей ВНЖ. Окрім сезонної роботи і переміщення всередині корпорації. Тобто, якщо корпорація, яка працює в деяких державах, і ви просто фактично не змінюєте роботодавця, а змінюєте відділення з однієї країни в іншу переїжджаєте, там більш-менш строки, там на рік видається ВНЖ. Потім можна його продовжувати. Тепер мабуть, на другому місці. Зараз ми будемо трошечки повертатися до трудового законодавства. На другому місці по запитам у нас є запит на отримання ВНЖ по заняттю підприємницькою діяльністю. Треба одразу застерігаю вас, що в Словаччині, в принципі, плюс-мінус таке ж законодавство трудове, як і в Україні, яке стосується нелегальної праці і прихованих трудових відносин. Якщо нелегальна праця, що це таке, це всім, в принципі, зрозуміло, так? Тобто це праця без оформлених трудових відносин.
якщо ви працюєте без укладеного трудового договору, це нелегальна праця. Стосовно підприємництва, це більше стосується прихованих трудових відносин. Що в Україні є таке приховані трудові відносини? Приховані трудові відносини – це коли ви працюєте фактично як найманий працівник, однак ваші відносини з роботодавцем оформлені не як трудові. І ось тут якраз таки в Словаччині ми маємо місце з бажанням роботодавця, в принципі, як і в Україні, платити менше податків. Для того, щоб платити менше податків, не платити здравотку за вас, є прекрасний варіант для роботодавця нав'язати вам оформлення підприємництва. Живність, будь ласка, зробіть, будете отримувати більшу зарплату, це для вас краще. Однак воно не завжди краще. Якщо треба, я, в принципі, можу вам приклад привести, що воно не дуже так краще. Но головне тут не в тому, що там, більше, менше податків платити, більше ви будете грошей отримати чи менше. Якщо ви фактично працюєте як найманий працівник, а оформите собі живність, тобто оформити ВНЖ для заняття підприємницької діяльності, а будете працювати як найманий працівник, і поліція про це дізнається, то це є підстава для скасування ВНЖ. Тому що підприємцям заборонено працювати як найманий працівник. Встановлюється такий факт, скасовується ВНЖ. Більш детально, хоча можна, в принципі, і зараз розповісти. Давайте, щоб ви всі розуміли, якщо хтось ще не знає. Ви працюєте як найманий працівник, якщо ви підпорядковуєтесь правилами внутрішнього трудового розпорядку. Якщо ви виконуєте безпосередні вказівки роботодавця, якщо ваш робочий час, обсяг вашої роботи фактично може змінюватись, і він вам встановлюється конкретно роботодавцем. Тобто, грубо кажучи, робите те, що вам сказали, робите в той час, який сказали, який закріплено в документах. Не можете шахліво, шахправо зробити не можете. Оце ви найманий працівник. Якщо ви підприємець, ви працюєте на свій власний розсуд, на свій власний ризик, ви самі для себе визначаєте години роботи, і вам лише необхідно виконати той обсяг, який ви про який ви домовились з фактично вашим замовленням. В класичному вигляді, якщо ви підприємець, ви не можете надавати послуги лише одному суб'єкту господарської діяльності. Якщо таке є, то це 99,9 випадків, що ви просто найманий працівник з прихованими трудовими відносинами. Беремо приклад. Найбільш такий, може, яскравий. Це бухгалтер. Бухгалтер може бути як найманим працівником, так і підприємцем. Якщо у бухгалтера він веде декілька підприємців, наприклад, працює там якийсь час на підприємстві, і ви можете зателефонувати цьому бухгалтеру, сказати, ви можете мене взяти і вести мене як підприємця, він каже, так, я можу. Це класичний бухгалтер-підприємець. Тому що він надає пропозицію необмеженому колу, в нормальному розумінні необмеженому, поки вистачає у нього сили і енергії особи. Якщо бухгалтер працює на підприємстві, приходить о 8, йде о 5, працює так само, як і всі інші працівники підприємства, навіть якщо він буде оформлений як приватний підприємець, це найманий працівник. І в такому випадку при встановленні такого факту це скасування ВНЖ. Це неправда. Це вже питання до поліції. Я можу сказати, що в Україні цей факт встановлюється дуже легко інспекцією праці. Тут теж інспекція праці. Вона тут теж є, однак вона працює, можна так сказати, більш ледаче. І тут таке відношення, в Україні, якщо ви неофіційно працевлаштовані і ваші права порушуються, то, в принципі, бажання вам допомогти присутнє. Тому що для інспекції праці це величезні штрафи для підприємців.
підприємств, які поповнюють казну, є їх показником. Для органів там, поліції це також якась галочка, палочка, що це є приховані трудові відносини, 172 стаття Кримінального кодексу, неоформлені працівники. Це справа, яка досить легко розслідується, не потребує там якихось суперзнань. І це, в принципі, для них теж цікаво. Тут, якщо ви працюєте нелегально, то в розумінні місцевих органів ви не приносите користі державі, а навпаки, ви лише шкоду завдаєте. Не платяться податки з вашої зарплати. Словаки не можуть знайти роботу, бо вони не погоджуються працювати нелегально, а ви погоджуєтесь. Тобто зростає безробіття серед місцевих жителів. Тому якщо, не дай Боже, а воно так станеться, не виплатять вам зарплату ще на менше за останній місяць, або прийде хтось з перевіркою і виявиться, що ви працюєте неофіційно, або, не дай Боже, щось впаде вам на голову на роботі і станеться нещасний випадок, то ніхто вам не буде допомагати з розслідуванням нещасного випадку, з поверненням невиплаченої зарплати, взагалі з встановленням суми невиплаченої зарплати. Тобто, взагалі, можете навіть не намагатися цим займатися. Тому, як встановлять? Це питання, я не маю досвіду роботи. Як встановити в Україні, я знаю. Як встановлюють Словаччині, я вам не скажу. Однак, така підстава для скасування виду ВНЖ, вона зазначена в законі, і якщо встановлюють, скасують. Може той же нещасний випадок на виробництві. Як варіант? Ще один вопрос. Наприклад, якщо є зарубіжна вакцинація, наприклад, в такому стані, і на галерейці Словакія жить, і вони для нього працюють вдома, да, ну, по контракту, таким разом можна жити на себе? Дивіться, поки ви працюєте віддалено, ви перебуваєте у трудових відносинах в Україні з роботодавцем. Ні, не в Україні, а в Америці. Наприклад, компанія в Америці дає роботу мені здесь, в Словакії. Яким образом не оформити трудові відносини, щоб все було легально? Живність можна відкривати в цьому? Ну, якщо ви будете не лише цій компанії надавати послуги, в принципі, як варіант живості. Якщо ви працюєте тут віддалено, питання дуже-дуже цікаве. І представництва немає. Представництва немає. А якщо ви працюєте тривалий строк, там більше 6 місяців, воно мало бути тут представництво. Або треба... Питання дуже цікаве. Є у тебе відповідь? Дивіться, з Сполученими Штатами буде перший нюанс. Перший нюанс. Якщо ви будете працювати не як приватний підприємець, ви будете зобов'язані, мабуть, платити податки і в Словаччині, і в Штатах. Це буде взагалі досить нецікаво. Ну, для вас це єдиний варіант, який буде залишатись, оформлювати підприємницьку діяльність. У вас в договорі написано, ви консультант, чи хто? Це в етичному договорі. Ну дивіться, консультант це все нормально. Це і в Америці буде нормально, і... А потім ще вам потрібно буде заповнити форму для клієнта, що ви надаєте послугу консультанта, і він не повинен за вас подати. Ну, наприклад, фрілансер, що не фрілансер.
От вони оформлюються приватними підприємцями, в принципі, і в Україні, і в Словаччині. Ну, це ситуація, коли у вас роботодавець знаходиться за кордоном, то до цієї ситуації буде більш лайтове відношення, ніж до тієї ситуації, що у вас приховані відносини. Лайтове, тобто, ну, з більшим розумінням. Зараз будуть любити гроші, приходять з іншої країни, з Словакії. Якщо ви будете працювати на роботодавця в Словаччині і бути живносником, то це одразу перше питання, не ухиляєте, чи не ухиляєтесь ви або роботодавець від, ну, не то, що не ухиляєтесь, чи не занижуєте ви собі податкові зобов'язання. Тому якщо за кордоном, то це більш легко. Добре, а таке питання, якщо влаштувати за роботу в якій компанії в Словаччині, відкрити собі живність, і я знову працюю на них. Але в них немає розпорядку, як ви зараз сказали, то вони можуть сказати, можеш зробити я там кусок кода написати завтра або післязавтра. Ну от бачите, таке ж питання. Влаштуватись на словацьку фірму і зробити живність. Якщо ви вже IT-спеціаліст, то для того, щоб уникнути можливих запитань, якщо ви можете надавати ще когось послугу, я вам дуже раджу мати ще когось, кому ви будете за гроші надавати якісь послуги. А якщо нема? Це дуже схоже на приховане. Наприклад, два в Україні. Дивіться, ну давайте так. Що, якщо треба взагалі дивитись на документи цієї фірми, чи має ця фірма встановлені правила внутрішнього трудового розпорядку. Я розумію, що робота в IT-сфері, вона не обов'язково має якісь жорсткі часові межі. Тобто, ну, не обов'язково о 7-й ранку прийти, щоб працювати в IT-компанії. Однак там можуть бути інші правила внутрішнього трудового розпорядку. Тому, якщо ви, знову ж таки, ніхто на вас не буде скаржитись і не зацікавиться цим організацією цього процесу робочого, інспекторат праці або поліція, то може ніхто і не буде цим питанням займатися. Бо дуже багато людей, на жаль, в Словаччині. Тут, ну, в Україні це більш так, у зв'язку з тим, що з цим більше виявляються випадки, що набагато більше штрафів в Україні, то в Україні більше порядку і менше прихованих трудових відносин. Якщо ви вже для себе розумієте, що от такий критерій, то все ж таки треба якось намагатись хоч на там, 10 євро, на 20 євро комусь надати якісь послуги. Якщо ви не вузькопрофільний спеціаліст, так ті ж самі консультативні послуги. Якщо ви навіть розробляєте якийсь софт, то може хтось звернеться взагалі по допомогу і запитає, чи обов'язково там мати такі, або які переваги одного від іншого варіанту софту. А якщо фізичній особі він надасть консультацію, як IT? Нехай фізична особа заплатить кошти. Просто офіційно. Вас ніхто не зобов'язає, не зобов'яже надавати послуги лише юридичні. А готів може фізична особа тоді заплатити? Це такий нюанс, залежить від того, чи маєте ви право приймати готівку. Ну, ви в будь-якому випадку, розумієте, я ж не податковий консультант в Словаччині. Це вже таке питання. Тут всі для людини, яка в Словаччині, для фізичної особи не є проблема перевести на будь-який IBAN зі своєї банківської карти там 20 євро. Це не є проблема. Якщо ви вже будете працювати приватним підприємцем, у вас в будь-якому випадку буде свій бухгалтер, до якого ви можете звернутися і запитати, а от можу я чи ні приймати готівку. Якщо можу, то ви в будь-якому випадку маєте їм показати цю готівку, що ви її прийняли, якщо у вас буде така можливість. Тому раджу. Те ж саме випадки, коли, на жаль, є такі люди, які працюють там прибиральниками на заводі, теж підприємці. Ну це ви ж також розумієте, це приховані трудові відносини. Є люди, у яких є клінінгові компанії або живність по клінінговим послугам.
І дійсно людина одна, в неї немає в наймі інших працівників. Вона на власній автівці приїхала, достала з багажного відділення все знаряддя, які необхідні, і прибирає. Сьогодні одну квартиру, завтра іншу, потім кудись викликали щось інше прибрати, потім на завод, на підприємство поїхала. Це класичний підприємець. Однак людина, яка приходить в 8, йде о 5 і працює один у одного того, що роботодавця кожного дня, це не підприємець. Тому для вас, щоб ви це розуміли, що з цим краще не бавитись. Тепер стосовно взагалі розуміння у вас, щоб було, хто ще не отримував ВНЖ по ознаку підприємництва, не зробив собі ВНЖ, як воно відбувається? Трошки інший процес. Тут відбувається степ-бай-степ. Перше, це ви декларуєте своє бажання бути підприємцем. І декларуєте ви його в Живнасницькому уряді. Томашикова, 46, прийшли в Живнасницький уряд і кажете, я хочу займатися підприємницькою діяльністю. Заповнили заяву, вказали коди види економічної діяльності, якими хочете займатися, і подали цю заяву. Через тиждень отримали витяг з реєстру, як і в Україні, що окей, ви можете займатися, не можете займатися, а що ми вашу декларацію ми зареєстрували, тобто ваше бажання для нас відоме. Після цього вам виберете цей витяг, і це є один з документів, який ви додаєте в поліцію при подачі заяви про отримання ВНЖ. Тобто без отримання цього витягу вам поліція не задовольнить вашу заяву про отримання підприємництва, про зайняття підприємницької діяльності. Тобто перший крок – отримали витяг, другий крок – подали заяву на ВНЖ, чекаєте, отримали ВНЖ, потім знову йдете в Живнасницький уряд, показуєте, що у вас є рішення про отримання ВНЖ, є карта, отримаєте дозвіл на початок роботи. Потім... Не можна робити. Отримали дозвіл, пішли до податкової і кажете, у мене, дивіться, є всі документи, отримав ВНЖ, отримав дозвіл, ставлю вас до уваги, що з завтрашнього дня я починаю працювати. І от після того, як ви повідомили податкову, і ще може кудись в місцевий уряд треба буде зайти і сказати, що ви там будете працювати. І лише після цього ви зможете почати працювати. Тобто це досить розтягнутий такий процес в часі. Тому до питання, чи варто відмовлятися від дочасного почисту, не варто. Бо ніхто не знає, наскільки воно затягнеться, і чи не призупинять розгляд вашої заяви, якщо якийсь документ треба або донести, або виправити помилку, або щось додатково зробити. Можна в формі жінки, якщо не оформлять ВНЖ? Ні. Ну, оформіть живність. Ви живність собі оформлюєте, коли декларуєте в Живнасницькому уряді, що хочете займатися. Ви отримали витяг. Витяг то у вас є, але ви не можете займатися цією діяльністю. Тому, в принципі, живність, якби ви почали оформлювати, але не закінчили. Тому ні, треба обов'язково отримати ВНЖ. Якщо ми маємо ФОП, потрібні послідки на проживання для жінки місцевості, чи ні, у нас в Україні? ФОП і можеш працювати хоч? Ну, я з іноземцями не мав справи, як для іноземців. Ну, як? Ми тут як іноземці. Дивлячись, чи може, якщо торговою діяльністю займатися через, наприклад, інтернет, може і не треба вам мати в Україні посвідку на проживання. Ну, треба подати. А ви тут пов'язані? Тут обов'язково треба. Тут обов'язково. Тобто, якщо у вас фірма, ви не ФОП, а фірма. Ні, ФОП, я кажу про ФОП. ФОП. Фізична особа, котра може... Фізична особа прив'язана до проживання. Я не вмію, що в Україні... Значить, послідка повинна бути. Так, так. Тому що там все чітко по адресі. Це коротко про підприємництво. Тому дуже уважно, якщо вам
пропонують оформити підприємництво, зважте на оцей момент приховані трудові відносини. І ще відмінність підприємництва або працевлаштування за працьовною змовою. Якщо ви ще не володієте цією інформацією, коротенько вам розповідаю. Якщо ви працюєте на класичній формі працевлаштування по працьовній змові, у вас є право на відпустку оплачувану, у вас є право на відвідування лікаря 7 днів на кожного, хто працює, плюс 7 днів на членів родини, яких треба супроводжувати до лікаря. У вас є оплачувані лікарняні. Тобто все це у вас є, коли ви працюєте за піднайм. Ви не платите кошти бухгалтеру, який розраховує вам зарплату. В принципі, в більшій частині ви все ж таки застраховані від нещасного випадку на виробництві. Бо все ж таки більш ви захищені, ніж підприємець. Якщо ви підприємець, ви особисто за себе платите здравоту в більшому розмірі, оскільки якщо ви працевлаштовані, за вас 10% виплачувати роботодавець з вашої зарплати зверху, і лише 4% утримує з вас, то тут здравотка вся буде на вас, бухгалтер буде на вас. Відпустку мати чи не мати, ви як підприємець самі собі вирішуєте, хоч півроку відпочивайте, однак вона ж буде не оплачувана. Звісно, жодних лікарняних немає. Жодних відшкодувань на похід до лікаря немає. Захворіли, не дай Боже, але захворіли. Тому, в принципі, є отакі нюанси. І треба все це зважувати. Якщо навіть ви погоджуєтесь оформлювати підприємництво і працювати далі з підприємництвом, все це порахуйте. Навіть якщо порахувати оплачувану відпустку, це ви можете її рахувати як 13-ту зарплату. Можете додати. І в принципі, якщо ви підрахуєте всі за і проти, мабуть, більше за буде за працю за працьовну змову. Якийсь дохід максимальний чи мінімальний я повинна показувати по ЄП? Дивіться, якщо ви не будете, ваша діяльність не буде приносити вам дохід, це буде до вас питання в будь-якому випадку з боку поліції. Якщо ви реально не будете займатися підприємницькою діяльністю, вам скасують ваш ВНЖ. Якщо вбиток, чи скільки повинно бути в мене дохід, чи скільки повинно пройти грошей через ЄП, щоб не скасували? Це при продовженні. Дивіться, це анекдот. Для продовження. Перший рік там лайтове оподаткування. Дивіться, щоб не повертатись до цього анекдоту стосовно, як розмінює рубль на 100 копійок. Може бути у вас оборот просто супер, однак фактично прибутку не буде. Якщо це буде перший рік, я думаю, питань не буде до вас. Однак, якщо ви кожен рік будете працювати в мінус, то будуть взагалі питання до того, чим ви займаєтесь і в чому тоді сенс заняття підприємницькою діяльністю. Тому що це протирічить основній цілі підприємництва – отримання прибутку. Якщо ви його не отримуєте, то… Немає такої мінімальної суми, яка повинна бути. Може воно і є, я вам чесно, є. Я вам даю… Це 270 євро, прожитковий мінімум на 12. Є. Можете, і для продовження ВНЖ він має бути. Інше запитання, якщо у вас є на рахунку 50 тисяч євро і за ті два роки, що ви в мінус працювали, залишилось 35, в принципі поліція може продовжити ВНЖ. Однак все одно, мабуть, буде питання. Ми ще, давайте ж, дивіться, для того, щоб займатися окремими видами підприємницької діяльності, для вас, взагалі поліція може зажадати бізнес-план, чим ви взагалі плануєте займатися. І звісно, якщо у вас розраховано ваша діяльність на те, що ви перші 3 роки працюєте в мінус, потім ви працюєте в нуль, а потім будете такі прибутки мати, що просто супер, і ви це зможете поліції обґрунтувати, коли будете подаватись на
отримання ВНЖ за підприємницькою діяльністю. А на який термін дається, кстати, якщо по ІП? Ну тут договори 2-5, тут на 2? Стосовно всіх видів діяльності, це вже на 7-й уряд, так розуміє. Поліція то ВНЖ то розуміло. Вже Носецький уряд може дати всі відповіді на види діяльності. Що для цього потрібно, для яких видів діяльності? Тому що ви туди звертаєтесь. Змінюєте потім. Якщо ти живеш тут, але здаєш при найому, допустим, там. Недвіжимось, недвіжимось, на Кіпрі, в Україні, ще десь, а живеш тут. Ви маєте на увазі, що треба додати надання нерухомості в оренду? Так. Посильний дохід. Будь-який дохід з усього світу повинен бути оподаткований, якщо ти резидент Ставрополя. Заробив, але це, як вважається, вроді Німеччини. Мінімум, я можу з нього нічого не платити, всього. Фактично, це у вас буде, ці відносини, воно підпорядковується вже не трудовому законодавству, а відповідно до цивільно-правових відносин. Тобто ви просто, як звичайна особа, можете час від часу мати якийсь заробіток. Якщо це навіть не в рамках угод, не догода о праці, не о виконанні праці, просто хтось зайшов до вас сусід і сказав, поклади мені, будь ласка, паркет, а я тобі заплачу кошти. Ви можете це робити і взагалі-то не оподатковано законом сума, це 410 євро в місяць. Якщо я не помиляюсь, вона застосовується і до цих відносин. Однак така праця, вона не має носити систематичний характер. Якщо вас сьогодні попросив там сусід допомогти з паркетом, а завтра ви йому полагодили кран, це окей. Однак ви, якщо ви кожного місяця ти робите, що укладаєте паркет просто на якусь невелику суму, ну, мені здається, що тут виникне питання. Знову ж таки, якщо хтось про це дізнається, виникне питання, чи не займаєтесь ви підприємницькою діяльністю, яку ви не оформили легально. Щоб не було у вас такого питання. А це як це оформляється? Ну, такий відповідь. Ну, хто сіп, не дає чек вибрати? Ну, нічого, він вам не вибрати. Чек я не лише. Якщо хочете, ви можете... Тут є така ж свобода договору, як і в Україні. Хочете, можете з сусідом укласти цивільно-правовий договір підряду. Про те, що ви виконуєте таку роботу, він вам платить. І якщо ви хочете легалізувати кошти, то треба написати буде чесне лишення, коли буде за вами його признання за рік. Кінув на карту. Це ж обов'язково, як фірма і як фізична особа. Якщо це буде до цих 410, давайте краще ви залишите свої дані, краще ще це з'ясує цей момент. Тому що у нас може бути таке дійсно. Тут не йде мова про якісь шалені гроші, однак таке. 200-300 євро, що з цим робити, як його показувати, це... Треба просто доводи о виконанні праці. Наприклад, ця доводи. Нам треба, що ще можна працевлаштуватися і мати іншу доводу. Яка це може бути? Тобто якийсь інший вид діяльності. Давайте зробимо так. Стосовно трудового законодавства, я також можу вам розповісти, однак просто зробимо це в кінці нашої сесії. Ми, в принципі, торкнемося цього питання. Давайте наступний вид ВНЖ, який доволі поширений, це злучення родин. Тут є свої нюанси. Перший нюанс. Кого можна злучити до себе? Має бути одна особа, у якої вже є ВНЖ, спонсор, так званий. І до себе він може приєднати або когось, іншого з подружжя,
якому більше 18 років, дітей до 18 років, або якщо дитина більше 18 років, однак, на жаль, має якісь серйозні хронічні захворювання і про неї треба дбати, також можна залучити до себе дитину більше 18 років. Також є варіант залучити до себе батьків, які живуть окремо від вас в іншій країні, і в тій країні про них немає кому піклуватися, а вони потребують піклування. Ну, по аналогії з дитиною більше 18 років. Тобто батьків теж можна злучити. Це такий нерядовий, нерядова ситуація. Бо за загальним правилом батьків до себе не можна долучити. Лише дітей. Но якщо потребує догляду, які саме документи треба буде? Ну, якщо буде така ситуація, на жаль, у багатьох українців вона буде. Треба, по-перше, підтвердити, що немає інших осіб, які за законом мають піклуватися. Тобто, за законом про своїх батьків мають піклуватися діти повнолітні. Тому, якщо залишився там батько-мати, наприклад, в Україні, то перше ж треба довести, що немає там інших родичів у вас. Друге, що стан здоров'я, мабуть, треба буде перекладати лікарські документи, що стан здоров'я такий, що потребує особа догляду. Або він може бути такий, що якісь погіршення можуть бути раптові. Якщо людина одна живе, вона не зможе собі надати допомогу. Тобто якось все ж таки в будь-якому випадку треба буде підтвердити, що вона не може проживати одна, що їй потрібен догляд. Оце якби та категорія, кого можна до себе приєднати. Максимум ВНЖ по злученню родини на 5 років, однак не більше, ніж той строк, на який отримав спонсор собі ВНЖ. І ось це один з таких моментів, скажімо так, коли люди для себе обирають підприємницьку діяльність. От коли вони вагаються або піти працювати до якогось роботодавця, або зробити підприємництво. Якщо велика родина і багато людей від вас залежить, може є сенс розглянути варіант спробувати працювати як підприємець. Бо тут ви самі за себе відповідаєте, самі розумієте, що вас завтра ніхто не звільнить з роботи, і ви не будете, якщо не знайдете роботу протягом 2 місяців, а при працевлаштуванні під наймом ВНЖ як найманий працівник, у вас є 2 місяці, щоб знайти нову роботу. Не знайшли роботу, втратили ВНЖ вся родина. А тут, як коли працюєте як підприємець, в принципі, розумієте, що ви самі за себе відповідаєте. Якщо у вас є дружина, якщо батьки є, якщо є діти, ну, лише на оформлення нового ВНЖ, скільки грошей вам треба буде. А так, в принципі, десь воно того може і варто. Тому це треба також мати на увазі. Також, коли йде злучення родини, обов'язково мати спільне проживання. Тобто, і договір оренди у вас буде на те саме приміщення, і фактично проживання родини у вас має бути спільне. Якщо оформлення ВНЖ на дитину, має бути обов'язково згода другого з батьків. Оце обов'язково треба мати на увазі. Хто виїхав з України? От у мене були такі кейси. Виїхала мама з дитиною з України. З батьком не проживають. Фактично не проживали навіть ще на момент початку війни. Однак не розлучені. Ось тут треба вам якось розуміти, що хочете оформлювати ВНЖ, починайте вже потрошку готувати іншого з подружжя до того, що треба надавати дозвіл. А якщо розлучені не потрібно? Якщо розлучені, тут 2 випадки. Або допомога, або фактично платити аліменти інші з подружжя, або не платити. Якщо він платить аліменти, нормальні відносини,
наголошуйте на тому, що хочете, щоб дитина знаходилась за кордоном. Якщо не дасть дозвіл, не оформити ВНЖ розлучення родини. Якщо не платить аліменти, от саме цього випадку у нас стосувалося, бо у мене було багато клієнтів, яким не платили аліменти, або платили, після початку війни взагалі перестали платити аліменти, то десь в іншій країні не плачуть. Якщо не підтримують в зв'язку з дітьми, задавайте питання про позбавлення батьківських прав. Якщо позбавляєте батьківських прав, то згода другого подружжя не потрібна. Це випадки, вони не зовсім поширені, однак вони є такі випадки. І от у мене є клієнти, які вже почали цей процес в Україні, на жаль. Тому що фактично вже там більше 5 років не допомагає взагалі жодним чином в житті дитини, не приймає участь батько. Вони навіть, де він знаходиться, знають, де лише зареєстровано і все. До дітей не їздить. Однак розставалися не дуже, і буде проблема, що він не дасть дозвіл на отримання ВНЖ. Просто принципово не дасть. Якщо така ситуація, вже зараз треба подавати позов до суду і позбавляти батьківських прав. Тому що рано чи пізно це треба робити. Без цього не зробити, ВНЖ не отримати на людину. Щоб ви це розуміли. І у вас, і у неї легальне право перебувати. Я розумію. Все стосується медичної страховки. Тому що у нас тільки на папері, що для одіденців дітей 100%, але такого нема. Всі потребують. На жаль, так. Медична дитина. Однак, якщо ви працюєте, легально по ВНЖ, у дитини ж може залишати статус тимчасового захисту, а ви її все одно доєднаєте до себе, а в страховій. Все одно доєднаєте її до себе. Тобто, якщо дитина не має ВНЖ, то вона може в страховій чи в довірі, чи приєднати, то відсотково виходить. Дивіться, стосовно страхування проблеми. Це так. Ні, от я, от дивіться, і ви не праві в даній ситуації. На жаль, в Словаччині немає такої роботи, як в Україні, з аналізу проблемних питань із, може, якомусь там з підвищення кваліфікації. Немає налагодженої роботи. Ви можете звернутися сьогодні в одне відділення страхової юніон, і там буде все окей, а в іншому вони скажуть, вам не положено, нічого ми це не зробимо. Щоб ви розуміли, у нас же є три страхові компанії. Всі три страхові по-різному дивились на цей процес отримання страховки на дітей. У зв'язку з тим, що була неоднозначна ситуація, наша організація звернулася з листом до Міністерства охорони здоров'я, щоб вони дали роз'яснення, що це взагалі, чи мають право вимагати якісь додаткові документи. Не мають. Що і як робити. І ми отримали там в середині грудня листа з Міністерства охорони здоров'я. В цьому листі, це невеличкий ліричний відступ, якщо ви ще не знаєте, зазначено, що якщо з документів можна зробити висновок, що працююча особа є батько або мати дитини, не має права вимагати страхова перекладу свідоцтва про народження на словацьку мову. Якщо дитині виповнилося вже 6 років, і вона мала б відвідувати школу, однак не відвідує. Страхова не має права відмовити, якщо не надали довідку про відвідування школи. Таке теж не може бути. І от я особисто в січні місяці, на початку січня,
прийшов на страхової з питанням, треба оформити страховку. Перше питання. Свідоцтво про народження на словацькій мові. Кажу, не потрібно, ну, вам не потрібно, бо дочасна водочистка дитини зазначено батько такий-то і родне число. Ось моя дочасна водочистка, дочасна водочистка дитини, все зазначено. Ні, нам треба. Кажу, окей, що вам ще треба? Довідку зі школи. Я кажу, ви не маєте права вимагати її, оскільки це не є підставою, по-перше, а по-друге, ви знаєте, яка ситуація з школами для українських дітей, що просто фізично немає можливості. Ні, от без цих документів не приїдемо. Я кажу, давайте так, ви приймаєте документи, я вам їх даю, і я вам скидаю цей лист. Якщо не, ну, відмовляєтесь, ну, відмовляйтесь. Якщо окей, то окей. Це було в 8:30 вечора. О 10 годині ранку наступного дня я вже отримав від них імейл, що все в порядку, окей, хіба ми приймаємо в роботу документи. І це було на початку січня. Було дуже багато людей, з якими ми ділилися цим листом Міністерства здравоохорони. В групі у нас ми якось поширювали цю інформацію. Я скільки робив виїздів по Братиславі. І до мене приходить людина всередині червня, у якій в побочці Юніон вимагають ці документи. Переклад свідоцтва про народження і довідку зі школи. Тобто пройшло 5 місяців, а все ще були інші відділення, які просто не стикалися з такими випадками, і вони все ще вважають, що це необхідно. Розумієте? Тому тут сказати дуже важко. І те ж саме стосується банків. Те ж саме. В одному банку все в порядку, вони знають, що українець може безкоштовно відкрити як рахунок в євро, так і в доларах. Все окей, відкривається класно. В інший приходиш за додаткові кошти. Як за додаткові? Ну так, лише за додаткові. Знову посилання на сайт банку, знову телефонувати до оператора, знову отримувати підтвердження. Тому, на жаль, от маємо то, що маємо. Тому, якщо десь відмовляють, звертайтесь до нас, скинемо вам цей лист Міністерства здравоохорони, підете, все буде без питань, без проблем. Стосовно возз'єднання родини, є виняток. Якщо ви подаєтесь на возз'єднання родини, ваші документи можуть бути старшими за 90 днів. Всі інші види ВНЖ не можуть бути старшими за 90 днів. І можна отримати повеління на працю для членів родини, які воз'єдналися, однак окрім дітей, які мають захворювання і яким більше 18 років. Тут воно ніякого не винести. Це стосовно воз'єднання родини. В принципі, основні нюанси я зазначив, що треба мати на увазі, що головне – це відповідальність, що вся родина прив'язана до спонсора так званого, втратив він ВНЖ, втратив ВНЖ вся родина. Тому це, будь ласка, майте на увазі. Тепер стосовно четвертого, найбільш поширеного варіанту ВНЖ, це навчання. Навчання можна, ВНЖ по навчанню отримати, як для навчання у високій школі, так званій, ВНЖ для навчання у аналогах наших ПТУ, так і ВНЖ для навчання у вищих учбових закладах. Для навчання у високій школі маєте бути молодше 20 років, якщо це аналог ПТУ, це молодше 23 років. Для студентів вузів немає обмеження. І також можна отримати ВНЖ абітурієнтам, які планують вступати до вищих учбових закладів, однак потребують прибути сюди в Словаччину для того, щоб або пройти мовні курси, або пройти курси підвищення фаху, які необхідні перед складанням іспитів. Далі. Якщо ви отримаєте ВНЖ по навчанню, у вас є право займатися бізнесом. Стосовно роботи як найманий працівник, є обмеження у часі. В залежності від того, ви студент вузу або студент ПТУ школи, у вас буде або
10 або 20 максимально годин на тиждень. Для студентів вузів не потрібно підтверджувати наявність житла для проживання. Оскільки, я так розумію, тут є гуртожитки, можна жити в гуртожитках. В законі так зазначено, тому, в принципі, маєте це знати. Ну, в принципі, плюс-мінус. Решта документів та саме для студента, так? Да? Довідка... Ну, решта не може бути так само, та сама, оскільки студент, він десь навчається, то має бути перше. Це підтвердження, що ви або навчаєтесь, або вас зарахували. В принципі, якщо ви вже дорослі, потрібна буде довідка про несудимість. Якщо це навчання йде в школі, і вам там 18 років, то можна без довідки про цю несудимість. В вузі так, потрібна буде довідка про цю несудимість. І фінансово підтвердження. Фінансове забезпечення також треба буде. Так. Значить, там просто він менший розмір цього фінансового забезпечення для студента. Якщо я не помиляюся, буде менше. А для ФОПа скільки? Для ФОПа, дивіться, от все, що стосується підприємницької діяльності, краще вам звернутись не про, ну, до, саме до особи, яка, може навіть до учтовника, хто цим займається. Але для того у вас такого надігу операцію, щоб у вас там в штаті, і нам прийшов все розказати. Дивіться, там для різних видів, для різних видів підприємств, або жінистів, є різні види цього забезпечення. Один звертається, йому кажуть, там, в трикратний розмір, як для оцей загальний розмір, мінімальний це 5 тисяч, грубо кажучи. Хтось звертається, там буде займатися перевезенням або надання там серйозними послугами з перевезення, які звантажують, їм одразу 25. Тому це таке, воно дуже індивідуально. Тут вам так я не скажу. А де узнавати, які документи на ВНЖ, де щось? Піоми сказується, так є, отам гарно, ну, розписано. Прочитати більш детальну інформацію міг і ОМСК. Міг.іон.ск. Там на російській. Чим гарний сайт? Тим, що там є на російській мові в завантаженнях можна знайти інформацію по кожному виду, почитати цю інформацію. Плюс і почитати загалом інформацію, якщо у вас буде якесь таке дуже точкове запитання, що ви щось не зрозумієте, можна зателефонувати їм, бо ця організація, вона допомагає в тому числі і поліції, і приймає участь в розробці законопроєктів, в тому числі. Тобто надає свої рекомендації, тримає руку на пульсі. Тому всі зміни, у них можна дізнатись про те, на якій стадії, наприклад, якісь законопроєкти знаходяться. Тому що, в принципі, намагається Словаччина трошки змінити і спростити доступ до оформлення ВНЖ для українців, як і, в принципі, Єврокомісія, вже рекомендації такі, ми чули, що до 3 років зменшити строк для отримання ПМЖ навіть. І все це обговорюється, і навіть ті рішення, які приймає Єврокомісія, вони ще треба, щоб вони були імплементовані в національному законодавстві. І от ЄОМ, він трошки тримає руку на пульсі з цих питань. Так, є така позиція поліції, вона навіть була на сайті Міністерства внутрішніх справ, було це зазначено, що рік за рік будуть рахувати. Тобто, якщо студентські потім для отримання ПМЖ рахують рік за півроку, а деякі варіанти працевлаштування взагалі не рахують, і чи право легального перебування взагалі строк не рахують, то одіденниця буде дочасна, то чисто рік за рік рахують. Однак в законодавстві як була вимога, так і поки що залишається. Ніхто не знає, чи буде вона там через декілька років. Однак на сьогодні є така вимога, що подати документи на отримання
постійного місця, право на постійне місце проживання можна лише маючи тимчасове. Тобто, щоб податися на тривалий побут, треба мати прихідний побут. Хоч там на місяць отримали і подалися. Тобто вам зарахують ці строки, однак я трошки далі скажу, що там є теж нюанси, що треба їх мати на увазі. Тепер це стосовно основних видів ВНЖ, стосовно продовження. Загальні правила продовження ВНЖ. Звертатись не пізніше останнього дня чинності. Саме на подачу документів повинна бути на продовження пізніше останнього дня. Особисто в поліцію приходити і дозволено перебувати в Словаччині до фактичного дня розгляду вашої заяви. Навіть якщо вам відмовлять, то весь цей срок, поки вам відмовлять, ви будете на законних підставах перебувати. Зміна підстави для, ну, зміна виду ВНЖ, зміна підстави. Так само звернення не пізніше останнього дня чинності. Тобто, наприклад, якщо у вас було один ВНЖ по злученню родини, потім ви працевлаштувались, хочете змінити підставу для ВНЖ. Ви можете звернутися для зміни ВНЖ. Не пізніше останнього дня чинності, особисто в поліції, не потребується довідка про відсутність судимості, тому що береться до уваги, що у вас вже є ВНЖ. Якщо ви його отримали, значить мали підстави, хочете змінити підставу, будь ласка, довідка не потрібна. І так само можете перебувати в Словаччині до його, до прийняття рішення. Значить, скасування рішення про ВНЖ. Якщо ви, ну це було більше актуально до війни, тобто люди, наприклад, отримували ВНЖ, потім змінювались плани і вони не приїжджали в Словаччину. Якщо ви 180 днів не приїхали в Словаччину, вам ВНЖ скасували. Тому що фактично ви, ну, не зовсім резидент. Це в сумі? Ні. Це чи якщо ви взагалі не прибули в Словаччину після приділення вам. ВНЖ підрозуміває, що ви повинні 180 днів знаходитися на території Словаччини. Тому є така підстава. Але в сумі 180 днів, ні в курсі. Це мені даже ми з января по секунду, июль. Дивіться. Да. Це підстава для скасування рішення. Вона зараз для вас буде не зовсім актуальна, тому що ви вже тут перебуваєте. Але вона стосується тих, хто подавався з-за кордону і просто не приїхав. Зрозуміло, це паралельне питання. Паралельне питання так, ви маєте перебувати більшість часу в календарному році в державі, в якій у вас є прикордний попит. Не в курсі, а в сумі. В сумі. Тобто 10 днів. 25 днів. І загалом має бути 184. В Словаччині чи в Європі? В Словаччині. В країні, де у вас побут. Якщо ви отримали в Словаччині десь... Чекайте, ну я тут же я перетинаю кордон Австрії, вони ж мене не фіксуються. Ми ж не дивимося, хто фіксує, хто не фіксує. Якщо поліція з'ясує... Ні, ну як вона з'ясує? Ну, як вона з'ясує? Не з'ясує, ну не з'ясує. Ви маєте знати, от у мене найбільш поширене запитання. Чи можу я поїхати з дочасним одночиськом в Австрію? Чи в іншу країну? Це питання не в юридичній площині. Можете чи ні? Це, ну, не до юриста запитання. До юриста запитання, чи маю я право? Право не маєте. Чи можете поїхати? Ну, можете. З вірогідністю 99%, якщо не будете себе вести так, як деякі наші політики в окремих аеропортах Німеччини, то в принципі, якщо не будете вести себе зухвало і до вас не підійде хтось і не запитає ваші документи і що ви тут робите, або ви ж знаєте, що коли ви подорожуєте в межах Шенгену, ви не проходите паспортний контроль, лише контрольна безпека. От якщо ви їдете з ручною там вашим рюкзачком і там немає заборонених предметів, ніхто у вас не буде дивитись, хто ви, що ви тут робите. Якщо у вас там такий кінжал буде, вас, звісно, можуть запитати, а взагалі хто ви така? Покажіть документи, і там можуть покликати поліцію і запитати, а що ви з таким кінжалом?
маючи дочасну оточіску в Словаччині, робити в Австрії? Ні, ну кінжала нема, поїхала в Австрію, провели документи. Для них оточіску, тобто немає значення, це відєнець? Ну, а взагалі я можу там знаходитися, чи вони перевіряти? Ні, вони формально, і у нас є такі випадки, вони формально можуть заборонити вам перебувати в Австрії. Або вимагати повернення в Словаччину, або заборонити в'їзд в Австрію. У нас були такі випадки, коли люди їхали автом зі Словаччини в Австрію, їх зупиняли, перевіряли документи, видавали їм офіційно, не так як у нас на кордоні, хочеш виїхати, ми тебе не випустимо. Тут все офіційно. Документ, що забороняємо вам виїзд на тій підставі, що ви вже 93 дні перебуваєте в шенгенській зоні, використали всі дні, будь ласка, ми вам не, вас не пускаємо в Австрію. Такі випадки були. Тому, чи маєте ви право подорожувати, якщо за штампами в паспорті більше 90 днів? Не маєте, на жаль. Чи зможете поїхати? Може зможете, а може і ні. Як вийде? Розумієте? А якщо я поїду в Відень, вилічу кудись, потім знову прилічу? Давайте зробимо так. Ми зараз закінчимо тему з ВНЖ, а потім питання стосовно виїзду, стосовно будь-які інші питання ми з вами обговоримо. Якщо вас буде піддано фактично примусовому, якщо вас зобов'язують примусово залишити межі Словаччини або іншої, ну, мабуть, ну, Словаччина це 100%, що буде виборення з іншої країни, ви також, мабуть, втратите ВНЖ. Втратите ВНЖ. Тобто я це виборення? А почому, так. Якщо в мене є ВНЖ, я не маю права їхати в другу країну, якщо в мене буде ВНЖ? Дивіться, за порушення правил перебування в Шенгені, конкретні країни мають право вас прийняти рішення про депортацію і заборону в'їзду. Шенгенської зони. Так. Якщо це буде заборона в'їзду не з конкретної країни, а з усієї шенгенської зони, то ви будете мати обов'язок залишити межі Шенгену із забороною в'їзду. В такому випадку, якщо буде таке рішення, вам скасують ВНЖ, тому що ви будете зобов'язані залишити країну і не зможете повернутися. Вам його просто скасують. Тому це одна з підстав скасування. Ні, чекайте, я отримала ВНЖ, поїхала в Австрію, мене зупинили, наприклад, перевірили документи. Ні, це не є основання? Ну, якщо ви отримали ВНЖ, то я можу їхати. 90 днів у вас. Так, якщо ви там нічого не скоїли, якщо ви там щось... Але я не говорю, це вже скоїв. Якщо ви проживаєте... Якщо ви приїхали в Австрію і працюєте нелегально в Австрії, так, будь ласка, вам порушення правил перебування в Шенгені, працевлаштування, фактично неофіційна робота в Австрії, і приймають рішення про витворення вас за межі Шенгену. Тобто, з словацьким ВНЖ, в Австрії працювати не можна. Ні, не можна. Треба приїхати, зареєструватись в податковій, в місцевій, виявити, ну, повідомити, якщо ви бажаєте якийсь час працювати в Австрії, ви можете працювати з живністю зі Словаччини. Ви повідомляєте словацьку податкову, повідомляєте австрійську податкову і працюєте. Навіщо? Якщо я консультант або договір підряду, я там мандатник. Працюю, все. Ви віддали, думаєте, будь ласка? Та навіть якщо я туди приїду на день, це ж не буде проблем. Ні. Ви фактично ж будете здійснювати роботу в Австрії. Ні. Ну, в мене екологія так працює. Приїжджає туди періодично на декілька днів. А якщо про це хтось дізнається, будуть у нього проблеми чи ні? Ну, про договір кажу, що ні. Це все ж легально. Ну, мені дуже вичинно сказати, що на вас не треба працювати. Ні. Ну. Ти ж такий робот. А нема такого виду діяльності, працювати в Австрії. Я знаю, тільки параграф 7 треба підписати, зареєструватися. Зареєструватися 100%. Так, давайте далі оборацію, тому що тут вопрос.
Значить, дивіться, є ще такий нюанс, як анулювання ВНЖ. Анулювання відбувається в яких випадках? Коли ви втратили підставу для отримання ВНЖ. Ну, найбільш поширений – це втратили місце роботи, на якому оформили ВНЖ, і протягом там, 2 місяців не знайшли інше місце роботи, не працевлаштували. Тобто втратили підставу, ВНЖ анулюється. Інше – це якщо ваш спонсор, з яким ви злучились як родини, втратив ВНЖ, ви втратили підставу. Якщо ви навчаєтесь в вузі, у вас ВНЖ на 6 років, ви не здали сесію, вас відрахували, ви втратили підставу, ВНЖ анулюється. Тут все, в принципі, зрозуміло. Наступне. Не перебування на території Словаччини більше половини днів в календарному році. Теж все зрозуміло. Якщо ви резидент, маєте більшу частину часу перебувати в Словаччині. Далі підстава. Робота по найму або заняття іншими видами діяльності, які не зазначені для підприємців. Тобто, якщо ви підприємець і оці два порушення. Перше порушення. Якщо ви працюєте по найму і про це дізнається поліція, як вони це будуть дізнаватись, ми вже сьогодні розбирали це питання, мені невідомо. Однак, якщо встановлюється підстава для скасування ВНЖ. І інші – це заняття тими видами діяльності, на які ви не маєте права займатися. Які вживності не вказують? А може питання ще? 180 днів на календарний рік. А якщо я оформила ВНЖ в серпні? Як, коли рік починається? Серпня, ну, по календарний серпні? Рік в будь-якому випадку. Ні, календарний рік – це календарний рік. Ну, з січня по грудень. З січня. А в мене, коли, ну, я в серпні оформила ВНЖ, так? 180 днів. Як будуть рахуватися? Фактично, на 2 роки мені дали ВНЖ. Я думаю, перший рік фактично взагалі ніхто не буде рахувати. Перший рік. Якщо це не повний рік. Угу. Однак, якщо це в серпні, ну, у вас вже менше 180 днів. Ну, так. Якщо б ви його там оформили там лютий-березень, ну, то в принципі, так, щоб можна. Хтось і дивився. А якщо в серпні, як вони будуть зараховувати? Не скажу. Ніяк, він не буде. Ну, взагалі, так. Якщо в серпні, по серпні. Ні, по серпні точно не буде. Це ж тільки по штампам. А якщо ви тут... Та ні, то я зрозуміла по штампам, але якщо я в серпні оформила, 2 роки мені дали, і в мене закінчується в серпні там 2026 року, наприклад, да? І там теж виходить, скільки мені потрібно заходитися, тобто перерваний цей перерваний, і той перерваний. А ви просто перебуваєте більшість часу з моменту отримання ВНЖ на території Словаччини. 1 серпня отримали, ви знаєте, що у вас є 5 місяців в цьому році. От значить, перебувати 77 днів. Ну, взагалі виїжджати не можна цих 5 місяців. Нічого не можна виїжджати. Виїжджайте. Просто перебувайте в цій країні більшість часу. Більшість – це половина плюс один день. От і все. Те ж саме в наступному, в останньому році. Так, ще які обов'язки? Коли ви навіть отримали ВНЖ, у вас є обов'язок, по-перше, укласти договір страхування, а по-друге, пройти обов'язково медичне обстеження. І про результати цього медичного обстеження повідомити поліцію. Є отакий момент. Поліцію. І якщо ви не подасте протягом 30 днів оцей протокол медичного обстеження до поліції, вам анулюють ВНЖ. От я одразу не звернув на це увагу. Однак, треба це мати на увазі. Обов'язково треба надати оце підтвердження про проходження медичного обстеження. При тому, оце медичне обстеження можна проходити лише в спеціальних атестованих медичних закладах. Тобто до будь-якого лікаря ви не підете проходити це медобстеження. Тепер дивіться, стосовно ВНЖ, в принципі, плюс-мінус ми сьогодні поговорили. Говорити стосовно ПМЖ
право на тривале перебування. Трошки зарано для нас, для всіх. Однак треба мати на увазі основні моменти, щоб, як то кажуть, не було мучительно болі, за безцельно прожити дні. Стосовно ПМЖ, що головне, що мають право на отримання ПМЖ ті, хто проживав не менше 5, хто не менше 5 років законно перебував на території Словаччини і безперервно проживав. При цьому не рахується все строк, взагалі сезонна робота, ті, хто приїжджають на сезонну роботу. А якщо ви працюєте як студенти, рахується лише, рахується лише не студенти, просто по навчанню у вас ВНЖ, рахується лише половина строку. І тепер головний момент. Дозволено перебувати за кордоном не більше, ніж 6 місяців поспіль, однак не більше 10 місяців за останні 5 років. Оце головне. Я чесно скажу, цього не знав. Ще раз. Дивіться, якщо ви плануєте отримати тривалий побут, тобто ПМЖ, дозвіл на постійне місце проживання, ви подаєте документи, і вам треба підтвердити, що ви перебували останні 5 років на законних підставах в Словаччині. При цьому можна було Словаччину залишати. Можна було. Не більше, ніж на 6 місяців поспіль. Однак, загалом за 5 років можна було бути відсутнім не більше, ніж 10 місяців. Чекайте ж нонсенс. Чому нонсенс? За рік 2 місяці. Так. Тобто, з одного боку, ви знаєте, щоб не втратити ВНЖ, можна перебувати не більше, ніж половини строку. Однак, якщо у вас в планах отримання ПМЖ, то ви вже обмежуєтесь не півроку на рік, а 10 місяців за 5 місяців. Оце дуже важливо знати за 5 років. Дуже важливо знати зараз для тих, хто планує оформити ПМЖ в майбутньому. Трошки себе треба обмежувати в цих строках, на жаль. Ну, якщо ти не обмежував, ти 6 місяців відсутній був за 5 років. Значить, вам прийдеться ще продовжувати ВНЖ, право таке є. І до тих пір, поки у вас не буде протягом останніх 5 років, не більше 10 місяців. На жаль, так. Вас ніхто не обмежує в праві перебувати. Тут всі такі телефони, прям ніхто нічого не розуміє. Ну, я не знаю, скільки у нас паспорт. Знаю. Навіть якщо без паспорту їдете, знаю. Так? За українським паспортом, звісно. Тому не робіть таких порад, будь ласка. Тому, якщо є таке в планах, розумійте, що воно є таке обмеження. Можете скільки завгодно мати собі ВНЖ. І всі члени родини. І всі члени родини. Ну, кожен окремо подається. Ви ж не родиною приходите, це не допомога від ООН, що ви родиною прийшли і подаєте. Це серйозні речі. Тому кожен подається окремо, звісно. Звісно, що ПМЖ це є найбільш класний варіант. Там є багато плюсів, мінусів по відношенню до ВНЖ там немає. Лише плюси. Тому для багатьох це основна така ціль короткострокова – отримати ПМЖ в європейській країні і вже більш вільно себе тут почувати. У вас нема там вже рамок таких більш складних в зміні роботодавця. Це більш лайтово вже відбувається. Ви можете і підприємництвом займатися, і працювати за наймом. Одночасно фактично, маючи ПМЖ. Тобто, більш класний і бажаний варіант. Тому, якщо є таке в планах, будь ласка, оці 10 місяців майте на увазі. Так, це у нас була тема ВНЖ. Про ПМЖ ми так, трошечки так зачепили, тому що до теми ПМЖ ще пару років
треба. Або якщо Єврокомісія прийме рішення, рекомендує штатам, членам прийняти і всі імплементують це в законодавство, і все ж таки, я десь читав не з одного джерела, що 3 роки. Пропонують 3 роки зробити. Якщо так зроблять і зарахують всім дочасне оточисько, то залишиться 1.5 року десь поробити, десь і отримати. Тому майте на увазі. Це була у нас така тема по ВНЖ. У когось є питання саме по ВНЖ, щоб ми могли далі перейти коротенько до декларування і потім відповісти на всі інші запитання з інших сфер, які є. Тому що для мене це вперше такий формат, стільки уваги ми приділяємо ВНЖ. Загалом за цей час я з тих відсотків 80 інформації, що я надаю, по всіх сферах надав. А отчеты какие-то нужно будет сдавать при ВНЖ? Ні, якщо це живність, то ви будете, звісно, подавати звіт. А там є якісь нюанси для українців? Я думаю, ні. Такої дискримінації, що для українців не буде. Взагалі, тут, це Європа, тут дискримінації немає. Якщо є обов'язок подавати звіти для підприємця словака, і ви зобов'язані подати. Ну такі ж самі, немає. Ні, сказати, що ви кожного місяця подавайте, тому що ви українець. Такого тут немає. Тепер давайте так. Коротенько про декларування. У мене один вопрос. У вас графік роботи Моботова, щоб вам якраз. От мене всі запитують, конкретно до мене потрапити. Дивіться. От трошечка, хвилинка реклами. Чим класна наша організація? Те, що у нас працюють як українські правники, так і словацькі. Чим класно потрапити до нас на роботу? Тому що окрім мене є спеціалісти в інших галузях законодавства. Я взагалі спеціалізуюся на кримінальному праві в Україні. Тому сімейне право, цивільне право, там, спадкове право – це загальні у мене знання з інституту. У нас є спеціалісти, які конкретно займаються в Україні сімейним правом. Вони більше вам якісно порадять в цьому. Тому не треба мати таку ціль на найближче життя потрапити до мене. Є у нас спеціалісти з господарського права, з цивільного права, з сімейного. По ВНЖ. Окей. Дивіться, взагалі, так скажу, якщо хтось раніше залишиться. У нас є телеграм-канал Human Rights League. В чому плюс? 95% інформації, яка там зазначена, це те, що вам потрібно знати в Словаччині. Якщо навіть чогось там немає, у вас виникло питання, ви можете або написати і отримати відповідь протягом доби, там 2 максимум. Або навіть подзвонити, якщо є можливість, наш юрист візьме слухавку, якщо якась екстрена ситуація, і відповість вам на питання. Або прийти до нас на Ботова. Ботова зараз змінило графік роботи. Працюємо з понеділка по середу з 8 до 17.45, а з четвер і п'ятницю з 8 до 16. Поки так. Тому от якось так. Я працюю майже кожного дня. Питання, з якого моменту нам, як агентам, перестануть визначати денежні средства за жилье після отримання ВНЖ або з моменту обращення в поліцію? З моменту уділення побуту вам. З моменту, коли з того часу, який у вас буде зазначено в СМС, який ви отримаєте з поліції. Поліції буде зазначено СМС. Такого-то числа вам уділено приходний побут. Я повинна йти в міську. І ви в місцевому уряді подаєте звіт про проживання і зазначаєте. Ви ж звіт не подаєте. Ви прийшли, відмітили, сказали, ось я це останній місяць. А власнику житла кажете, що останню дату зазначай, якщо вам з 25-го уділили, 24-те число – це остання дата. Ага, тобто ми самі. Вот так. А далі я взагалі називаю. А далі ви самі платите за себе. Тепер дивіться, стосовно декларування. Я коротенько вам розповідаю основні пункти, бо більш детальну цю інформацію ми будемо вам давати обов'язково або в грудні, або в січні наступного року. Бо ця тема стає актуальною в січні наступного року.
Значить, коротенько. Декларування тут податків не так відбувається, як в Україні. Податкові зобов'язання не можна прорахувати наперед, скільки ви маєте заплатити. В Україні все чітко і зрозуміло. У вас є фіксована ставка податку. Кожного місяця ви оплачуєте, отримуєте гроші на руки. Це ті гроші, з якими ви по результатах року і залишитесь. В Словаччині трошки інакше. Тут є податкові пільги. За рахунок того, що вони є і може відрізнятися ваша реальна зарплата і реальна ставка оподаткування. Ставка оподаткування податку на прибуток 19%. Це ставка. Однак ні у кого з вас не буде 19%. Ситуація така, що у вас навіть може бути реальна ставка оподаткування мінус якийсь відсоток. Тобто вам ще держава буде доплачувати кошти. І таке можливо. В Україні таке неможливо. Тому, коли кажемо про оподаткування, що впливає на оподаткування? Перше. Нездоїдельна частина закладу дані. Це той неоподатковуваний доходом мінімум доходу не громадянина, а працівника. 410 євро на місяць. Тобто, якщо ви працюєте на півставки, на мінімальну зарплату, і заробляєте там 350-400 євро, фактично, навіть якщо з вас ці кошти вираховують податки, то вам з урахуванням ручного зучтування дані вам повернуть ці кошти. Якщо ви заробляєте менше, ніж 410, ви не платите податки. Тобто, перше, це нездоїдельна частина закладу дані. Кожен працюючий має право на себе застосувати цю нездоїдельну частину 410 євро. Окрім цього, є випадки, коли ви можете за другого з подружжя, який не працює, з поважних причин. Поважними причинами можуть бути, наприклад, відпустка по догляду за дитиною до 3 років, або догляд за дитиною до 6 років, якщо у дитини якісь захворювання, які унеможливлюють те, щоб її віддали там до дитячого садка, і щоб піти на роботу. В такому випадку, як варіант, такий працюючий може застосовувати ще нездоїдельну частину закладу дані за другого з подружжя. І в такому випадку це вже буде не 410, а 820 євро в місяць. Тобто, якщо ви працюєте і маєте зарплату, там, 1000, можна так, щоб розуміти, 900 євро. З вас я раніше казав, що відраховують 8%, там трошки більше, ніж 8%, ну пускай там 10%, там є якийсь конкретний відсоток. Тобто в будь-якому випадку з вашої групи зарплати йдуть відрахування в соціальний фонд. Нікуди від цього не дінетесь, йде відрахування на здравотку і на всі фонди, там трошки більше 10%. Інше – це базове оподаткування. От з 900 євро, якщо відрахувати 10%, це вже буде, ну, там трошки більше 10, це 800 євро. От 800 євро – це базове оподаткування. Якщо у вас є дружина і дитина до 3 років, і вона сидить вдома, не працює, то ви взагалі не будете платити податки. Тобто, ви їх навіть сплатити, наприклад, тобто з вас їх отримають, однак за результатами року вам їх повернуть. Фактично ви їх не заплатите. Більше того, це нездоїдельна частина закладу дані. Друга соціальна виплата, від якої залежить реальна ставка оподаткування, це фактично дальній бонус на дитину. Якщо у вас є діти, ви маєте право отримати дальній бонус на дитину. В залежності від віку, там буде 50 або 70 євро на дитину кожного місяця, коли ви працюєте. А якщо працюєш 2 години на день, ну, тобто не повний робочий день? Оце запитання, ви прям просто в яблучко потрапили. Я вам зараз не скажу точно.
треба записати. Ти не знаєш, де дві години на день даний бонус на дитину? Ну, я знаю, що взагалі даний бонус, який повертається там, на початку наступного року, він від якоїсь суми лише. Тобто, якщо ви за дитину на день за рік робили його стояння, є просто так 4500 за рік. Давай от це не запишемо, я все ж таки не знаю. А як то оформити, якщо вже так? Я вам зараз скажу. Дивіться, ви залиште свої дані, я вам відповім, що вам питання. Або ми, може, у себе на каналі тоді опублікуємо, з'ясуємо цю інформацію, опублікуємо. Так, да, можу повторити питання. Питання в тому, яка має бути... Яка зайнятість має бути, щоб можна було позажадати про дані в бонус на дитину? Чи є якісь обмеження? Чи працюєш? Або там, якщо працюєш 2-4 години, або якусь суму отримуєш. Ну, воно будь-якому прив'язано буде. Це не потрібно сам повинен? Дивіться, тепер стосовно цих двох гарантій, щоб не втрапити в халепу. Бо 99 випадків, коли ви пропрацюєте в Словаччині, ви отримаєте за результатами ручного зачитування дані, отримаєте доплату від держави, тобто повернення понад нормово сплачених податків. Однак є 1%, коли ви можете ще бути зобов'язані ще доплатити грошей. Коли це може бути? Знову повертаємось до наших двох соціальних гарантій. Тепер головне правило. Щоб мати право на ці дві соціальні гарантії, як дані у бонус на дитину і незайнятельна частина зарплати, ви маєте відповідати наступному критерію. Ваш дохід за меж Словаччини не має перевищувати 10% сукупного доходу за рік. Дохід із джерел за меж Словаччини, оподаткований дохід, оподаткований. Не має перевищувати 10% сукупного доходу за рік. Були, на жаль, такі випадки, коли трошки у людей перевищувало, а вони... Як взагалі відбувається декларування вашого бажання, щоб вам менше податків з вас отримали? Коли ви влаштовуєтесь на роботу, роботодавець подає вам бланк заяви, де ви заповнюєте його і вносите дані стосовно дітей, в той графі, де просто застосувати дані бонус. І незданітельна частина в цій заяві є. І от ви ставите галочку, і у вас є опція вибору. Або просити, щоб щомісяця з вас менше отримував роботодавець податки, або щоб за результатами року перерахували. І от ви можете обрати або так, або так. Якщо ви не впевнені, скільки ви доходів за меж України отримаєте, за меж Словаччини отримаєте, краще ставте галочку, що за результатами року. Нехай краще більше податків з вас роботодавець отримає, однак потім за результатами року, ви якщо маєте право на податкову пільгу, то ви її активуєте і отримуєте гроші назад. Якщо не маєте, це не буде для вас удар по кишені. Якщо не впевнені. Якщо ви знаєте, що ви працюєте в Словаччині, що ви будете працювати в Словаччині там, з початку року до кінця, або ви пішли на роботу в березні, однак знаєте, що не працювали в січні і в лютому, можете одразу поставити галочку. Однак дивіться ситуація. Думаєте, що все, працюєте все класно, пішли працювати, працюєте там 6 місяців. Закінчилась війна. Поїхали в Україну, працюєте в Україні. І по результатам року дивитесь, що в Україні заробили 15%, а в Словаччині 85%. Все. Ви мали цю податкову пільгу, потім по результатам року дивитесь, не маєте на неї права. Треба буде ще доплачувати податки. Як ви дізнаєте? А ви, ну, давайте далі розкажу, що вам треба подавати, які. Вже не сміхав теж, що можна подавати дані вибору на дитину. Да. І
ще питання. Якщо живності працює зі словацькими там СРОшками і, наприклад, з австрійськими теж місцевими СРОшками, як це буде розвиватися? Він отримав 50 на 60. Це буде вже доходи за межі, виходить, Словаччини. Ну от у вас, якщо питання, це конкретно по вам, так, по живості. Щоб розумієте, у вас питання, яке може призвести до фінансових втрат. Зараз у нас сьогодні інформація, вона була більш всеобецного характеру. Тобто, щоб приблизно розуміти, що до цього. Якщо у вас питання фінансових втрат, це краще йти до особи, яка вам за гроші надасть цю консультацію, але вона візьме на себе обов'язок, ну, хоча б моральний, повідомити вам правдиву інформацію. Якщо ви якихось втрат зазнаєте, ви підете до неї і скажете, що ж ви наробили. Тому це питання, ви взагалі маєте право на застосування цієї незданітельної частини. Ви, як і підприємець, не будете платити податки з цього прибутку. Але якщо ви працюєте і за межами Словаччини, ну, то таке питання. Просто в межах ЄС. В межах ЄС, але за межами Словаччини. А тут конкретна прив'язка. На території Словаччини. Тому так може бути. Тепер дивіться. Про 10% я сказав. Тепер головна відмінність від української системи. В Словаччині, якщо ви заробили більше, ніж 2300 євро на рік, ви маєте подати податкову декларацію. Ця сума може змінюватись, збільшуватись за результат, ну, в кожному році, в залежності від прожиткового мінімуму. Зараз вона там щось близько 2400 євро. Тобто, якщо ви заробили за рік грубої зарплати більше, ніж 2400 євро, ви зобов'язані подати декларацію. Якщо заробили менше, у вас є право її подати. Хочете подаєте, хочете. Але якщо заробили більше, це ваш обов'язок. Тепер стосовно строків, що вам треба знати, коли взагалі починати чимось займатися. Перша дата – це 6 лютого. 6 лютого наступного року за звітом ви маєте до цієї дати звернутись до роботодавців, у яких ви працювали протягом попереднього року, і попросити їх надати вам довідку про виплачену вам зарплату і отримані податки. Ця довідка є встановленого зразка, це встановлена процедура, тому вам нічого не треба вигадувати. Просто пишете, прошу надати довідку про виплачену зарплату і отримані податки. Роботодавець знає, за якою формою її зробити. Якщо ти звільняєшся, тобі цю довідку повинні сразу дати? Чи ти повинен... Ви можете попросити її надати. Вони не завжди її надають, тому її треба просити. У нас були випадки, ну, наприклад, 23 людей, 15-тьом доводилося просто йти і казати, що, ну, ми зараз звільняємося. І при тому, що навіть коли звільнялися, я кажу, ну, дайте мені підтвердження про те, що я звільняюсь, а на що? Ну, тобто ми вже в себе в системі, все це, я кажу, мені потрібно підтвердження про те, що я закінчила роботу і мені потрібно на наступний рік про податки. Дивіться, не завжди треба брати цю довідку. Вона береться в тому разі, коли у вас було більше, ніж один роботодавець. Або ви бажаєте, щоб подав за вас заяву інший роботодавець. Тобто, наприклад, якщо у вас було два роботодавці в минулому році, і ви продовжуєте працювати у того роботодавця, у якого працевлаштувалися в минулому році, у другого роботодавця, то ви лише від першого берете довідку, а другому подаєте заяву, або від другого, дивіться. У вас є право вибору. Ви можете звернутися до будь-якого роботодавця, у якого ви працювали протягом минулого року, з заявою, щоб він за вас подав цю декларацію. Тому, якщо він був один, вам не потрібна довідка про зарплату. Ви просто пишете йому заяву. Подайте за мене декларацію. У нього є всі цифри, він подає. Якщо було більше, ніж один, або було, як там був один, а в цьому році ви з 1 січня пішли до іншого роботодавця.
У вас є опція або звернутися до того, у кого ви працювали, або до нового роботодавця. Звертаєтесь і питаєте, чи не проти він подати за вас декларацію. Якщо не проти, подає. Однак він не зобов'язаний, якщо ви у нього не працювали. Однак, якщо не проти, будь ласка, нехай подає. Якщо він скаже ні, нехай краще той, то звертайтесь до того, у кого працювали. З заявою про подачу декларації. Однак це наступна дата буде. Перша дата – це 6 лютого. До цієї дати обов'язково звертаєтесь до роботодавця, до якого ви не будете звертатись із заявою про подачу декларації. От до них звертайтесь для видачі довідки. Не звертаєтесь для видачі довідки взагалі. А, взагалі? Не звертаєтесь. Вони самі за вас подадуть. Наступна дата, 10 лютого. Це ті роботодавці, до яких ви звернулись про видачу довідки. До 10 лютого вони мають надати вам ці довідки. 10 лютого. Наступна дата, 15 лютого. До 15 лютого ви маєте визначитись, до кого з роботодавців звертатись з заявою про подачу до вас, за вас декларації. І маєте подати до нього заяву встановленого зразка. І саме в цій заяві, в тому числі, ви будете зазначати, що ви просите, щоб він за вас подав цю декларацію, щоб застосували до вас незначительну частину закладу дані або не застосовували її, щоб застосували данівий бонус на дитину або не застосовували, щоб застосували данівий бонус за подружжя з вашого або не застосовували. І до цієї заяви ви будете додавати ряд документів. Перший документ, якщо ви подаєте вперше декларацію на території Словаччини, то це простий переклад, неофіційний, свідоцтво про народження дітей, якщо ви жадаєте про застосування до вас даного документу. Переклад потрібен просто словацькою мовою. Якщо є хтось знайомий з нею слова, може перекласти вам свідоцтво. Не обов'язково 20 євро платити офіційному перекладачу. Інший документ. Ваше чесне виглашення про розмір вашого оподаткованого доходу за межами Словаччини. Це може бути або чесне виглашення, або довідка з роботи, якщо у вас була лише робота, там, наприклад, в Україні. Там декілька місяців працював в Україні, є у вас довідка з роботи з розрахунком зарплати і отриманих податків. Може бути ця довідка, якщо більше не було доходу. Якщо були чесне виглашення, пишете розмір, там, грубо кажучи, в гривні, перерахуєте її в євро і визначаєте, що в євро був такий дохід. Для того, щоб підтвердити, що у вас є право на застосування незначительної частини закладу дані, даного бонусу на дитину. Друге. Від другого з подружжя ви берете чесне виглашення, якщо застосовуєте незначительну частину, також по розміру доходів. Якщо не застосовуєте, то в будь-якому випадку потрібне чесне виглашення, що другий з подружжя не писав заяву про застосування до нього, про виплату даного бонусу на дитину у іншого роботодавця. Бо лише один з подружжя має право отримати даного бонус на дитину. Ну, звісно, якщо у вас двоє дітей і ви вдвох працюєте, можете батько за сина подати отримати, мама за доньку. Якщо хочете. Ну, будь-яке загальне правило на одну дитину. Лише один з подружжя застосовує дані бонус. Ось, в принципі, так. Наступна дата, яку треба знати, це 10 березня. 10 березня – це крайня дата, в яку роботодавець, якого ви працювали, і до якого ви не звернулись про видачу вам довідку про зарплату, він зобов'язаний самостійно направити вам цю інформацію, цю довідку. Для чого це робиться? Бо якщо ви не звернулись до роботодавця до 15 лютого, щоб він подав декларацію за вас, у вас є обов'язок її подати самостійно
через даневий уряд. І строк у вас на подачі цієї декларації – 31 березня. Саме тому, щоб мати час для заповнення цієї декларації. А якщо ви подаєте вперше для того, щоб звернутися до відповідного спеціаліста, який вам допоможе, вам треба мати інформацію про доходи не пізніше 10 березня. Тому 10 березня, наступна дата – 31 березня. Це дедлайн, крайня дата для подачі самостійно декларації даного уряду. Я вам дуже раджу не подавати самостійно ці декларації, а звернутися все ж таки, хоча б на майбутнє, до вашого роботодавця. Якщо все ж таки так сталося, що не встигли звернутись і треба самостійно подати, подаєте самостійно. Є така сайт, такий центрумподнікання.ск. Там є учтовники, які можуть допомогти за якусь плату, 30-40 євро, і вони за вас це зроблять. Щоб їх не платити, ці 30-40 євро, зверніться до роботодавця. Тепер стосовно порушення строку. Якщо ви не встигли на 31 березня, або не знали, що треба подавати, вже порушили цей строк, все одно треба подати декларацію, якщо у вас такий обов'язок є. Треба звернутися до даного уряду, треба повідомити, що ви пропустили цей строк, вони вам продовжать строк для подачі і подасте цю податкову декларацію. Потім, після того, як ви її подали, даний уряд проводить розрахунок ваших зобов'язань. Фактично, якщо це робить роботодавець, він проводить самостійно цей розрахунок і узгоджує з податковою правильність проведення цього розрахунку. Після того, як податкова підтверджує його, роботодавець виплачує вам кошти понаднормово утриманих податків. Саме роботодавець. Податкова нікому нічого не виплачує. Туди-сюди кошти не ганяються. Яким чином це робиться? Податкова формує роботодавцю, який за вас подав декларацію, податковий кредит. І саме на цей податковий кредит він в наступному місяці зменшує податкові зобов'язання. Саме тому вам роботодавець перерахував там 800 євро. І на ці 800 євро наступного місяця менше сплатив податки. Все, кошти ніхто нікуди туди не ганяє. І ви зарплату, цю суму податків отримуєте від роботодавця сумою. Для того, щоб не було якихось зловживань або непорозумінь. Тому що ви можете цю суму отримати не окремим платежем, а в зарплату. За березень, за квітень, наприклад. У роботодавця є обов'язок подати вам розрахунок виплаченого цього повернення податків, виплаченого з учтування. Цей розрахунок він також встановленого зразка. Там також є графи. Він дуже схожий на довідку про виплачені кошти зарплати і утримані податки. Також є там номер граф. Для того зроблено, щоб якщо ви щось не зрозуміли або з чимось не згодні, ви пішли з цими документами в даний уряд і разом зі спеціалістом перевірили все і переконали, що все зроблено правильно. І у вас повинно на руках обов'язково кожного року залишитись на це підтвердження роботодавця, що він подав за вас декларацію, і скільки зобов'язань вам треба доплатити, або скільки грошей вам повернути. Цей документ обов'язково кожного з вас має бути. Це так коротенько про декларування податків в Словаччині. Тепер ваше запитання. Якщо я персоналізую, давайте. Ну, от просто такий момент. Ви сказали там, що якщо закінчилась війна, українці поїхали, виходить, що навіть якщо людина працювала приблизно 3 місяці, у 2024 році закінчилась війна, поїхав в Україну, закрив дочасну дочистку, от за ці 3 місяці, умовно, у 2025 році він має подати декларацію в Словаччині. Так, має подати.
якщо заробив більше, ніж 2400 євро, брутто зарплати. А в Україні, так, податкове резидентство, де? Як визначається? Тема ВМЖ, ПМЖ і роботи, будучи підприємством в Австрії. Це настільки легкі теми в порівнянні з податковим резидентством. Зараз розкажу головне про податкове резидентство, що треба знати. Давайте ми тоді завершимо з декларуванням, а далі буде декларування в Україні. А можна таке просто питання, яке стосується декларування фізичних осіб? Дивіться, стойте секундочку. Ми торкнулися теми, 3 місяці пропрацював, поїхав до України. Ви готуєте себе до того, що коли ви будете від'їжджати, ви йдете до роботодавця, запитуєте у нього, яким чином йому надіслати цю заяву наступного року, щоб він за вам подав декларацію. Берете бланк цієї заяви, бланк і чесне виголошення, готуєтесь до цього. Може навіть заповнити зараз, поки ще не поїхали, за допомогою там HR спеціаліста на роботі, щоб він це допоміг вам зробити. А потім вже відправити, можете відсканувати його, однак це треба буде зробити. Щоб ви до цього підготувалися ще коли ви в Словаччині будете. Перепрошую, можна ще питання? Дохід має бути оподаткований. Якщо ви отримали десь допомогу від ООН чи ще від когось, це не оподаткований дохід. Якщо ви отримали виплату як внутрішньо переміщена особа в Україні, або інший неоподаткований дохід, виплату на дітей, він не рахується в цю суму, лише оподаткований. Чи можна питати, ви почали з того, що базова ставка, а от яка базова ставка в Словаччині для юридичних осіб по податку на прибуток? Просто мені порівняння з Україною. Якщо я не помиляюсь, вона буде прогресивна, в залежності від суми доходу. Тому там буде прогресивна. Ну так, але це інша просто шкала, вона йде. Набагато більше диференціації. Ну тут же також до податкових консультантів. Ну, мені дуже цікаво. 50% затрат можна, виходить, чесним погашенням. Просто з калугавла в итоге от дохода грубого всего 40% работает. Это юрист, правильно зрозуміла, наприклад, спочатку року, в 2023 року, наприклад, там працювала 4 місяці, да? Потім 2, наприклад, місяці не працюєш і працюєш у іншому роботодавці. Подає, звертається з заявою, ну, наприклад, якщо в того року працював 4 місяці, наприклад, було більше, ніж 2400 вже. І по факту взагалі двома роботодавцями буде набагато більше. Ви подаєте заяву, коли у вас сукупний дохід більше, ніж 2400. Якщо у одного роботодавця було 1300 і у іншого 1300, ви подаєте. Не обов'язково, щоб у кожного конкретно було. Ні, вам не такого мені звертатися? Чи до кожного можна звернутися, щоб... До будь-кого з тих, у кого ви працювали в тому році, за які ви... Але що буде одна зарплата, друга і ще буде. Ось саме для цього ви берете у того роботодавця, до якого не будете звертатися, берете довідку, і цю довідку ви також направляєте разом з заявою до іншого роботодавця. Бо він має брати цифри з інформації, яка буде в тому числі від іншого роботодавця. Наприклад, я звернялася в одному місці і взяла ту довідку. Дивіться, ситуація не буде наступна, от щоб всі розуміли. Працював у одного роботодавця, потім у іншого. Потім з 1 січня наступного року у третього роботодавця. Так от є опція у вас. Або до першого подати заяву про те, щоб він за вас надав декларацію, або до другого звернутися. Або навіть, якщо згоден, той, якого, у якого ви не працювали в попередньому році, а працюєте зараз. Однак він не проти подати декларацію, можете і до нього звернутися. А він маючи ці виписки від будь-якому правилу. Тобто він просто бере і сумується. Так. Саме тому всі ці довідки, всі ці підтвердження, вони всі встановленого зразка. Там всі пронумеровані колонки так, щоб потім по номеру можна було внести дані в декларацію податкову.
податкова декларація має такі ж номери рядків, як і довідки від роботодавця. От саме для цього це зроблено. Ну, скажіть, а якщо, наприклад, приїхала в березні 22-го року, в Україні працювала з січня по березень, тобто в цьому році і вже з березня 22-го року по сьогоднішній день працюєш на Словака. Тобто все рівно за те, що в Україні працювала ти 3 місяці, ти повинна показати цей дохід тут? Да. Ви подавали декларацію? Ні, я не подавала, ну, взагалі на наступний рік, наприклад. 3 місяці працювала в Україні. Стоп. На наступний рік такого немає. Декларацію за 22-й рік ви маєте подати в 23-му році. Ну так, це зрозуміло. Але я в 23-му році буду показувати і доходи в Україні, і в Словаччині? Звісно. Ви за попередній рік звітуєте в наступному році. Звіт звітували і закрили його. Ну в Словаччину я приїхала в березні. Ну так ось саме, я ж для вас все це розповідав. Що вам треба підрахувати, скільки ви отримали зарплати. Взяти підтвердження ще краще від роботодавця, скільки він виплатив. Розрахувати, скільки це в євро. Підрахувати, яке це... В якому курсу? Береться середній курс Нацбанку за рік. Там близько 34,97. Рахується курс. 35. Подайте надходження грошей на рахунок. Можна банкувати. Однак, якщо це буде для подачі декларації в Україні, рахується середньорічний курс євро. Там теж треба декларацію показувати дохід в Словаччині? В Україні так. Офігеть. Це не то слово. Зараз розкажу за Україну. Ні, так не охоплює. Знімається з вас більше 10% на соціал. Це вже база оподаткування буде десь там 880. 1000 євро мінус соціал. Це 880. Із 880, щоб було краще, 880 ви помножуєте на 0,81. Це на руки має бути. Тобто, особа отримує 712 євро, і коли вона подає декларацію, у неї немає інших пільг, їй повернуть ті гроші за неоподаткований... Так, їй повернуть кошти. Ви можете їх самостійно порахувати, які? 410 помножуєте на 0,9, ну 19% від 410. 78 там десь. Євро. Щомісяця. Ага. Ось таке повернення. Тобто з вас просто не зменшували базу оподаткування, а з повної бази утримували. Тому і повернуть з тої, з якої мали зменшити. Тобто 12 місяців помножили на 79 євро. Близько 1950. Є, однак, там суми з дуже великими. Ага, окей. Дякую. 1540, якщо. Дякую. Тобто, по суті, те, що в нас немає, ну, тобто ми платимо податок, а при шукуванні підлягали, що ця частка не здавітельна частка банку вибачення. Не здавітельна або дані вибачення за дітей. Це при тому, що якщо ми подаємо цей запит в декларацію, так, що ми хочемо відшукувати ці. У другому випадку ніяких перерахунків не буде, правильно? Ну, тобто... Це не автоматично. В будь-якому випадку ви маєте подати цю заяву. Mm-hmm. Роботодавець не має права за власною ініціативою щось зменшувати, збільшувати. Лише, а може ви з самого початку, коли влаштовуєтесь на роботу, ви вже розумієте, що ви настільки багато заробили за цей рік, що ви не будете мати права на це. Тому поки ви не напишете заяву, прошу утримувати,
прошу застосувати, він не буде застосовувати, що не здає дуже часто. А якщо взагалі не подати на раз, чим чергувати? Штрафом. І ви все одно будете зобов'язані їх подати. За несвоєчасну подачу там десь близько 30-40 євро достатньо. І подасте потім. Або роботодавець, А в чому сенсу не подавати її? Ні, спрошую. Ну, 99% ситуацій, що ви отримаєте повернення податку. Це дуже вигідно. Якщо реально так порахувати, якщо взяти там сім'ю, маму, папа і дитина, або дві дитини, то реальна ставка, якщо працює лише там один член родини, реальна ставка оподаткування буде мінус. Бо мало того, що фактично не буде податку на прибуток платитися, оскільки незначна частина застосовується за одного і за іншого. Так що дані бонус вам виплачується живими грошима. І якщо ви візьмете довідку з податкової, оскільки ви сплатили податки, у вас буде мінус. І оце питання до завершення. Да. А далі продовжимо лише по запитанню. Лише по запитанню. Бо те, що я вам розкажу, не можна транслювати. Дивіться, стосовно оподаткування в Україні. Як має взагалі це працювати? В теорії в Україні, якщо ви є податковими резидентами України, ви маєте сплатити різницю між податками, щоб уникнути подвійного оподаткування. Ви маєте різницю між податками в Україні. Це 18% податок на прибуток. І берете